Ось інтерапт. Зокрема, ігрує Роман Холодний Яр, Андрій Чорнота, Юрій Дроботківський. Майже всіх їх засудили до страти. Вона навіть ОГО пише вже? Ні, я не скажу ніяк. Своєму я просто свого інтерв'ю. Я бачу. Спасибо. Відключіть до мого. Вайфаю. Спеціально для того і зроблено, щоб до нього чіплялося. Да. Дмитрий, ні, дуже рано. Дмитрий Матус. Увага, живе Україна. 1, 2, 3. Ще раз рибу. Ви страждаєте за те, що й мав щільно серце, що поважав свій край і навіть, і з одвертою душею пішов боронити його, не спізнавши, що навіть. Так, ідемо. Це зізнався, яка не здатна я ждати про свою кращу долю. Але я вмру оборонцем тої святої ідеї, за яку я ходив в ліс і кладу її. Краще отак зробити. До КМДА? Ми до метро Хрещатик. Лайф. Де? Де ми лайф? Ми до третя. Давай. Куди? Ми є. Ми є. Опс. Бачиш, п'яни прогулюються Хрещатиком в великій кількості. Сьогодні в нас п'ятниця чи субота? Субота сьогодні у нас. Субота. А люди за звичкою, значить, виходять на Майдан і тут гуляють, ви бачите. Тут артисти якісь виступають, такі столики з символикою, можна сказати, кому війна, кому матір одна. Люди у нас дуже хазяйновиті, якщо тут є якась подія, вони одразу влаштовують торгівлю. Карусель також працює. І бачите, хтось співає. Перекур у них зараз у співаків, ніхто не співає, перекур. Так, шановні глядачі, зараз бачу вас ще небагато, у вас зараз задача поширювати лінк на цю трансляцію, бо цей канал не дуже розкручений. Поширюйте, щоб інші люди бачили, що відбувається на Майдані. Так, так, а ми йдемо на метро Хрещатик. Залишилося десь 15-20 метрів. Собака. Теж на Майдані собака. Собака мені здається, вони з першого дня на Майдані, до речі. Якщо коли під стелою були самі студенти, там були такі величезні пси, які ходили і випрошували спочатку бутерброди,
потім вони хліб перестали їсти. Потім чай їм подавай, каву. Ні, ну я довідаю. Потім слово біля потім... слово нам біля мікрофона дайте. Ну мені здається, що собака це така більш благородна тварина, ніж багато хто з людей. Тому коли вони почнуть розмовляти, я сподіваюся, ми перші будемо на місці і будемо. А де тут поїдете? Ви розумієте, питання в тому, що у нас сьогодні друга ніч короткої прози. Тому поети є, але вони, скажімо так, як співчуваючі. Тут в основному письменники і, скажімо так, автори. Письменники, драматурги, автори, які просто прагнуть поділитися з простими людьми, з активними революційними громадянами своєї творчості. Добре, цікаво. У мене два питання. Представтесь, будь ласка. Олег Заклецький, журналіст. Дуже приємно. Я Ліда. А скажіть, будь ласка, чим відрізняються прості люди від непростих? Хоча я зрозуміла, що поети з простими людьми. Як можна на око так от просто відрізнити просту людину? Просту людину? Ні, ну, як вам сказати? Тобто, тут питання таке. Або є якийсь такий от потяг до такої лютої графоманії, або його нема. Ага. Тобто, якщо нема, то, ну, значить, ну, то нема. От, а ні, ну, знову ж таки, тобто, людина проста мається на увазі саме з точки зору прози. Яка не дуже захворілася. Ні, ні, ну, з точки зору прози, тобто, людина може бути геніальний художник. Ну, от, з точки зору саме от письменництва, ну, от не пишеться. От, знаєте, ну, так от, то буває. От, хтось не вміє писати гарно, хтось не вміє розмовляти як Азіров. Ну, він вміє, але... Дуже багато втрачається. Ну, я думаю, що після того, як його нарешті майдануть, там, він там піде в розговорний жанр, і після цього 95-й квартал і камеді просто там будуть плакати. Вони ляжуть. Да, вони просто ляжуть. Будь ласка, бачу на вас велику кількість техніки знімальної. Так, ну, так, да, я ж журналіст, все ж таки. Ага, а ви будете читати власні вірші? Ні, по-перше, віршів сьогодні не буде. Повторюю ще раз. Сьогодні у нас проза. А, просто проза. Ніякої поези, тільки проза. Тому що, ну, поеза була позавчора, от був Поліжака. Добре, ми запізнилися ровно на 2 дні. Ну, можливо, що так. Ще буде. Але ще буде. Тобто, революція довга і, да, віршів вистачить. Я думаю, що взагалі революція – це така штука, яка дарує дуже багатьом людям натхнення. Так що будуть, я думаю, ще й нові вірші. І... Я думаю, що навіть зараз хтось сидить і пише. А скажіть, звідки будуть це люди, які будуть читати прозу? Вони на сцені будуть чи як? Ну, у нас сцена, оце от бачите, прапор. Демократична сцена з однією. Бог революції, прапор, тризуб, ну, все як треба. Добре. От, тому лютувати будемо тут. Так, Ваня, будь добрий, підійди теж там, скажи пару слов загальних. Так, шановне панство, я запрошую нашого головного модератора Івана Семисюка, який... Главмод, так сказати. Да, головний... Шановні, так. Значить, офіційно друге прозове літературне читання в арт-барбакані вважається відкритим. Формат такий, якомога жвавіше, гучніше, кумедніше і сатиричніше. Ну, можливо, є у нас автори, котрі що-небудь тужливе нам зачитають, це теж буде втішно дуже. Ось. І головний момент, що в принципі це 18+. Тому у нас немає такого матюгальника страшного з колонкою. Тобто матюгальника нема тому, що будуть матюки. Ну, принаймні, там кількох авторів. Ось. Тому потихеньку будемо починати. Ось. І почнемо ми з пана Олега Шинкаренка. Де він? Олег! Ось. Зустрічайте. Так. Абсолютно несподіваний аксакал читання літератури наживо. Ось. Не те, що, наприклад, я. Так що, будь ласка, зустрічайте, споживайте, не гучно, не, це ж стрім, не гніть. І будьте
просто делікатні, але в той же час веселі і жваві. Дякую. Так. Олег, будь ласка, можеш там всіх відрекомендуватися? Так. Як сказав Іван, мене звати Олег Шинкаренко, я український журналіст, письменник, і в даний момент я буду ще представлений як драматург, тому що я прочитаю п'єсу, вона називається «Змій украв королівну». Я її писав спеціально для конкурсу на Хрещатику 26 «Українське радіо». От, і вона була присвячена подіям Помаранчевої революції. Хоча насправді в п'єсі йдеться про те, що у кожної людини є знайомі, яких вона вважає ворогами, а ще є люди, яких вона не вважає ворогами. Так іноді буває так, що ті, кого вона вважає ворогами, насправді такими не є. А справжні вороги, вони ті, про яких вона навіть не здогадується. Отже, починаємо. Змій украв королівну. Ага. Спочатку чути дикий крегіт, гуркіт та завивання, потім дівочий зойк, навіть лемент, наприкінці сирена. Чи то швидкої, чи то міліції, не розбереш. Трошки згодом музика, якісь краще сюсі-пусі, щось таке дешеве та манірне. Раптом музика переривається. Диктор. Ге-ге! Увага, увага, увага! Передаємо термінове оголошення. Служба державної безпеки повідомляє, що сьогодні вранці невідомий, як припускають змій, викрав королівну Христину просто з ганкою літньої резиденції. Як хто має якісь відомості, що може допомогти знайденню королівни, то нехай терміново повідомить їх у палац за телефоном 8-8-8-8-4-4-4-4-4-8-8-8-8-8 чи ні? 4-4-4-8-8-8-8-8-4-4-4-4-4. Тут мені зараз підказують, що не 4-4-4, а 4-4-4-4-4. Тож вибачайте, насправді треба дзвонити за телефоном 4-4-4-4-4-8-8-8-8-8-4-4-4-4-4. Ой, знов халепа. Кажуть, там нещодавно встановили міні-АТС, тож всі номери змінені на протилежні, а я загубив папірець, де їх було переписано. Але не обходить, бо якщо ви маєте лише якісь там непевні відомості, то в найкращому разі отримайте подяку, та й то телефоном, якщо дозвонитесь. А от якщо ви знайдете того клятого волоцюгу самостійно та повернете королеву Христину до рідної домівки, честь вам і хвала. До того ж, король Греціан зобов'язується віддати за вас королівну заміж, якщо ви, звісно, чоловік. Та ще на додаток ви отримуєте півкоролівства, коли парламентом буде ухвалена постанова щодо федерального устрою держави. Петро, півкоролівства. Свистить, непогано. Василь, Петра, ти Христину бачив? Диктор, звісно, що це буде не та половина королівства, де зараз розміщені палац король та депутати, але... Петро, питаєш, хто ж Василю бачив Христину? Їй ж заборонено фотографувати. Василь, чому це заборонено? Диктор, і взагалі, коаліція не погоджується з таким марнотратством, тож навряд чи ви отримаєте рівно половину. Але король Греціан присягається примусити депутатів до схвального рішення. У будь-якому разі, королівна Христина лишається за вами. Сюсі-пусі тривають далі. Петро, бо кажуть, вона потворна. Кажуть, що нібито непогана дівчинка, добре танцює, співає караоке, читає багато, але не пощастило їй зовнішністю. Василь, я тоді не розумію, що той змій в ній знайшов. Навіщо він її вкрав? Змій, дуже смішним голосом. Ну, як вам сказати, взагалі-то я її не крав. Петро, борони Боже, ви хто? Звідки ви тут з'явилися? Начебто, крім нас у Генделику, нікого й не було. Змій, взагалі-то я, Петр Миколайович, той самий злодюга змій. Петро, ви, змій, не смішіть мене. Змій, хіба я винний, що всі з мене сміються? От пригостіть мене пивом, будь ласка, я тоді вам щось дещо цікаве розповім. Петро, добродію, а чого взяли, що я вам і цікавлюся? Змій, бо у вас факт такий, ви ж кореспондент, коли не помиляюся. Як там ваша газета зветься, «Вечірній ранок»? Петро, не смішно. Але звідки ви мене знаєте? Змій, читаю ваші дописи, що незрідко супроводжуються портретами автора, так що можете вважати, я ваш давній прихильник. Саме тому хочу повідомити вам, що королівну я не крав, але вона зараз у мене. Василь, як це? Ви що, відібрали її у змія? Змій, от телепню. Повторюю ще раз, змій – це я. До того ж, я останній змій. Василь, залишок. Змій, прошу з цього приводу не жартувати, бо то моя особиста трагедія. Уявіть собі, що все навкруги нормально, все до ладу, крім одного – ви остання людина. Різноманітних істот багато. Всі вони нишпорять скрізь, кудись там прямують, про щось там ведуть або ні про що, так сидять собі у півничці, пиво дудлять, а ви останній. Як вам така перспектива, а? Петро, ну не знаю, не знаю. Як це ви останній? А де ваші родичі? Змій. Тривалий геноцид проти нашого народу пояснює все. Колись нас замість червоної книги записали до усного народного фольклору, а там нищення зміїв вважається не те, що не протизаконним, а навіть неабиякою чеснотою. Василь,
Виглядаєте ви, чесно кажучи, хоч вогнем у доказ можете дмухнути? Змій дуже болісно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я перечував, що ви це спитаєте. Навіщо вам то треба? Я ж не змушую вас танцювати гопака чи що. Дмухну, але попереджую, давно цього не робив, тож за наслідки не ручаюся. Може, краще на двір вийдемо? Василь, слухайте, вельмишановний, запаліть мені хоч сигарку, або я. Спочатку гуркіт, потім шурхіт, далі лемент. Петро, так ви кажете, королівна у вас? Змій, власне так, але все сталося трошки не тим штибом, як ви собі уявляєте. Почалося все з того, що чути пласку караоке-мінусівку якогось хіта краще підібрати найактуальніші на момент постановки трансляції радіоп'єси. Королівна Христина співає начебто непогано, але відчувається суттєва нестача професіоналізму. Король Герціан. Христю, Христю, вимкни музику. Христина. Попробуй у, попробуй джага-джага. Попробуй у. Ні, це надо. Король Герціан. Христю, кому кажу? Христина. Музика триває. Ну що, тату, що там таке? Пікет, революція, імпічмент? Король Герціан. Скажи, ну, люба Христочко, як там тебе справи із принцами? Христина. Татку, ви ж знаєте, як воно буває? Під час листування інтернетом все добре складається, доки принц не питає фотографію. А в мене ж нема жодної. Та ще, як дізнається, де я живу, про нашу країну, король Герція, на що? Що таке? У нас парламентсько-президентська монархія, це всім відомо. Христина. Ого, король Герція, дуже прогресивна країна. Христина. Ого, король Герція, багато векторна. Христина. Коротше кажучи, принцам я не подобаюсь татуню. Та зрештою, вони мені теж. Я наразі у Джонні Деппа закохана. Король Герціан. Ой, донечка моя, що ж його робити? Ти співаєш, депутати сваряться. На цьому музика обривається. А я, між іншим, не на жарт стурбований благоустроєм родинного склепу, бо мені вже там незабаром доведеться лежати. Христина. Ну так і добре. Кожен знайшов собі справу до душі. Король Герціан. А майбутнє? Чи воно в нас є? Хто за нього потурбується? Христина. Ну, татуні, майбутнє – то така річ, яка завжди сама за себе дбає. Щойно теперішнє добігає кінця, так же одразу і майбутнє біля ганку. Король Герціан, а яким воно буде? Христина, оце вже мені не цікаво. Якимсь та буде, аби зараз непогано було. Король Герціан, ні, я так не можу. Доведеться покликати радника. Раднику? Аго, раднику. Щось ніби свиснуло, мов куля чи протяг. Радник, що накажете, ваша величність? Чи не бажаєте, як завжди, переглянути каталог корейських кондиціонерів? Король Герціан, та греці з ними. Кажи, краще я Христину заміж видати. Радник, он ви що? То така справа майже неможлива, як звичайним чином. Доведеться вдатися до хитрощів. Давайте влаштуємо конкурс. Король Герціан, це ж як? Радник, головне викликати спортивний інтерес, а далі вже й само воно якось владнається. Треба, аби Христину викрав якийсь змій або дракон. А за повернення її пообіцяємо винагороду. Гран-прі – це вона сама, а заохочувальний – півкоролівства. Король Герціан, я тобі зараз дам заохочувальний, таких прочуханням випишу, зараз же зволю гризло натовпти. Радник, я вам як годиться розповідаю, за законом, а ви мені гризло. Якщо вправний принц трапиться, то йому і все королівство не шкода подарувати. Ви ж на майбутнє думаєте? Король Герціан, а я й думаю. Радник, так от подумайте. Король Герціан, думаю. Лише я й думаю, де в нас дракони мешкають? Радник, раджу вам зателефонувати у довідкове бюро. Король Герціан набирає номер. Так, гей, дівчино, скажіть на мені номер якогось дракона. Що? Та ні, краще приватного. Що, нема? А що, є? А що, змії є? Такого треба змія делікатного, освіченого. Змій, отак мене і знайшли. Василь, це виділіть делікатний та освічений? Спалили мені весь костюм, ще й сорочка досі тліє. Змій, а я попереджав. Ви що думали, я вам зіппо якесь? Думати треба, перш ніж казати. Петро, ну годі вже, годі. Та й що далі було, розповідайте. Змій, а що далі? Привезли мені дівчину, ось тепер у мене мешкає, цілий день капризує, нічого не робить, ще й нудно каже. А чим мені її розважати? У мене побут простий, можна сказати, спартанський. Василь, а як вона виглядає? Змій, та звичайна дівка, мені, звісно, важко судити, бо коли припече, то вчащаю до тераріуму, замовляю собі якусь гадюку чи анаконду. Вон минулої неділі із такою симпатичною коброю зазнайомився. Змія вона, знаєте, перш ніж вкусить, спочатку шипить, а жінка завжди жалить без попередження. Принцеві, я, чесно кажучи, співчуваю. Петро, а що, вже були затіхачі? Змій, та де там, реклами ж ніякої. Я ледве вмовив того скнару короля замовити оголошення по радіо під відами СБУ. А що вже до кліпів чи фільмів, то вже й мовчу. Вештаю скрізь та розповідаю, сподіваючись, що знайдеться нарешті той щасливчик. Петро,
Та як послухати вас, щастя з того небагато, змій. Ну, панове, це вже кожен для сам для себе вирішує. Петро, а що, важко вас здолати? Змій, не дуже. Річ у тім, що ніхто цього не прагне. От вчора дзвонив якийсь дід, грошей пропонував. Каже, 20 лимонів не бажаєте? А на що мені питаються ці гроші? Що я з ними буду робити? А він тоді мені, ти що, з дуба впав? Якби ж то Христі знайти вправного чоловіка, оце був би файний фінал для цієї історії. Ви чули, що в парламенті робиться? Гамір та гвалт характерні для парламенту. Спікер, тихіше, тихіше, заспокойтеся. Хтось розлючено, тримай його за кроватку. Спікер, та заспокойтеся нарешті. Ще хтось захекано. Ось так, тримаю, дай йому попити. Гвалт трохи притишується, але до повного штилю ще далеко. Спікер, так, вже краще. Третій мікрофон. Шановне панове депутати, що ж це робиться? Той король, він що, з дуба впав? Хтось, трясся його матері. Третій мікрофон, підтримую вашу пропозицію. Згодом ми поставимо її на голосування. Так от, що я хотів сказати. Коаліція категорично проти такого посагу. Ми розуміємо, що неодноразові прецеденти свідчать про, так би мовити, традицію. Врятував принцесу, тримає півкоролівства. Але, гучно свистять, мов на футболі. Третій мікрофон, але, фракція, але, але, але. Далі на мотив футбольної колядки. Але, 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 але. Третій мікрофон. Ми повинні відмовитись від тих застарілих пережитків. Бо якщо ми не відмовимося від тих застарілих пережитків, то ті застарілі пережитки переживуть навіть найзастарілішого. Фракція, на голосування. Третій мікрофон. Чекайте, маю відомості про спробу підкупу дракона невідомими бізнес-структурами. Йдеться про суму порядку 20 лимонів. Ви розумієте, чим це пахне? До влади рветься мафіозний криміналітет. Депутати виють, гавкають, гарчать, сичать, декотрі навіть і ржуть. Третій мікрофон. В мене є магнітофонна плівка із записом цієї розмови. Найжахливіше, що дракон погодився на ту пропозицію. І якщо ми тепер ухвалимо законопроект про надання в якості посагу половини королівства, ви розумієте, що тоді буде? Я пропоную замість півкоролівства нагородити визволителя Христини посадою президента або у гіршому випадку прем'єр-міністра. Спікер, даруйте. А що за гірший випадок? Третій мікрофон. Ну то коли королівна повернеться у палат, у той час як дракон залишиться неушкодженим. Петро, а чи який хитрий? Ти диви, як завернув. От де справжній дракон сидить. Василь, якби я був ще не одружений, то побрався б з тою принцесою. Королівства мені ніякого не треба. Ми поїхали кудись далеко, у далекі країни. Петро, і на що б ви там жили? Василь, так уряд же гроші б насилав за те, що ми не втручаємося в їхні справи. Петро, а народ? Василь, а я що не народ? Мені набридло жити у цьому бардаці, у цьому бедламі. Я б залюбки кудись дриманув, та кому ж я так там потрібний? От разом із принцесою, то зовсім інша річ. Змій. Дивись, який герой. Типовий герой нашого часу. Тікає своєчасно та ще й на шару. Василь, так я ж кажу, що одружений, тому не можу. Змій, ще й не може. Василь, я навіть не припускаю. Змій, ще й не припускає. Василь, я відмовляюся. Змій, ще відмовляється. Панове, як ви гадаєте, чим скінчиться ця вельми заплутана історія? І чи скінчиться вона взагалі? Ось я вам лишаю власну візитку з адресою. Як трапиться нагода, заходьте, поборемось. Та прихопіть із собою добре нагострений меч. Вуличний гамір, гуркіт машин. Чути, як під'їхав автобус. Звук відчинених дверей. Заходять люди. Водій. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – літня резиденція королівни Христини. Радіо. Співає тендітним жіночим голосом у стилі R&B. Христина сумує. З драконом їй нудно. Покличте скоріше героя. Нехай він здобуде її волю. Кохання палке, переможе потвору. Відбудеться це дуже скоро. Перший пасажир. От звідси її було поцуплено, сам бачив. Дружина першого пасажира. Та що ти там бачив? Перший пасажир. Помовч, Галю. Та тварюка має аж 4 голови, коли досить лише 3. То є мутант, кажу вам. От то, як воно те страховисько налетіло, то я майже в штани наклав, бо гадав, що по мене. Када ні. Нащо йому Христина, не розумію. Хіба що шкілета вивчати? Другий пасажир. Ну, ваш тулуп у тому сенсі куди кращий буде. Дружина першого пасажира. А я що, не гладка? Ми з Левасиком йому більше сподобались. Перший пасажир. Помовч, Галю, не все те золото, що смакує. Мабуть, так і він її не їсти взяв. Другий пасажир. Я гадаю, тут щось нечисто. Нащо чекати того принца? Чому Міністерство оборони не застосовує збройних сил? Третій пасажир. Бо вони чого не продали, те пропили. Скрізь корупція. Чули, водії розповсюджують фальшиві квитки і за домовленості з фальшивими контролерами накладають фальшиві штрафи. Другий пасажир. І ви гадаєте, що ми віддамо їм справжні гроші? Радіо. Гей, гай, Христину тримай. Гей, гай, нікому і не віддавай. Дика енергія б'є через край. Буй, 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 бу-бу-буй, бу-бу-є. Волю шукай. Змій.
Їхрмрум, ой, блін, щось закуняв. А що там по першій програмі? Телебачення, якимось карликовим чоловічим голосом. Війна триває. Як бачите, від ескімосів лишилося мокре місце. То наслідки дії нової зброї південноамериканських шиїтів. Контраст, що поєдналися із партизанськими загонами Фіделя та спілкою визволення компартікосів імені Фарабундо Марті, влаштували криваву розправу над біженцями з Північної Антарктиди. В Україні виведено новий сорт біло-блакитних помаранчів. На жаль, вони не мають смаку, зате дуже сильно пахтять трояндами. Міністр сільського господарства має намір закупити велику партію тих гібридів, аби ліквідувати нестачу кормів на свинофермах. Пішов другий рік, як поцуплено королівну Христину, і ще не знайшлося жодного героя, який зголосився б рятувати нашу цяцю. Змій, Христю, а йди на сюди, вон про тебе знову по телевізору показують. Христина, що? Поєм один новий кліп Ірини Карпи? Змій, та ні. Кажуть, тебе рятувати ніхто не хоче. Телебачення. Депутати прийняли закон про недоторканність змія. Зелені, крім того, висловили пропозицію записати його до Червоної книги, як зникаючий різновид. Пропозицію ухвалено. Тож полювання на змія віднині забороняється, а порушників чекає чималий термін ув'язнення із конфіскацією всього майна на користь держави. Змій, от, блін, дають. Телебачення. Міністр юстиції здивований цікавою правовою колізією, що виникла наразі. Переможець змія отримує пів королівства та Христину в дружини, але одержане одразу конфіскується, а потім щасливчик потрапляє до тюрми, звідки повернеться вже на пенсію. Таким чином коаліція раз і назавжди вирішила питання корупції у сфері змієборництва. Опозиція впевнена, що це безглуздо, але політика штука тонка. Правний гравець завжди знає, коли прикупити, коли скинути. Король разом із президентом сидять на даху державного палацу, свистять та повтають ногами, вимагаючи великий барабан. Хтось каже, що вони схибнулись, хтось, що то акція протесту, а прем'єр-міністр пригадує, що в молодості ці добродії барабанили в аматорських рок-групах, і ось тепер вирішили тряхнути стариною. Поки що з гелікоптера їм вдалося скинути лише кастаньєти та бубна. Христина із величним пафосом. Ой, людоньки! Ой, леви орли та курібки, рогаті олені, гусі побуки та мовчазні риби. Пафос упоровується. Ні, не те. Що я взагалі кажу? Шановні товариші радіослухачі, на цьому вже наша п'єса закінчується, бо в мене немає сили далі терпіти. А кому не подобається, то будь ласка, пишіть на адресу Київ-1, Хрещатик, 26, Українське радіо, Королівні Христині, до запитання. Браво! Браво! Тримай свою машинерію. Так, друзі, ну, в принципі, почалося дуже жваво, а зараз на сцену я хочу запросити нашого, скажімо так, дредноута російської літератури в Україні, Олексія Нікітіна, який є одним з найпопулярніших письменників Росії. Притом, ну, ну а що, ні? Росія, так я казав. Росія, як вміючи, так. Добрий вечір. Я, ну, були певні сумніви, що читати, але місце зустрічі визначило все. Це буде невеликий такий шматок з роману. Дія відбувається тут, на Хрещатику, але не 2014-го, а 1984-го року. 74-й рік, Хрещатик. Глава називається «Фарцага Лімая». Ну, зрозуміло, що це про славних київських фарцовщиків. В 6 часов вечора закінчив роботу. Віля закрив фотоательє в парку Шевченка і по бульвару направився к Хрещатику. На всю мощь цвела сирень, затапливая сам парк и прилегающие дворы густыми приторными ароматами. Девушки с черно-белых портретов, вывешенных в витрине ателье, едва уловимо улыбались Вилле, друг другу и всем, кто этим ранним вечером оказался в парке. Из ботанического сада уже тянуло свежестью, а вверху над коричневыми крышами домов, освещенными уходящим на запад солнцем, перекрикиваясь, носились стрижи. Стоял май, такой, каким он бывает только в Киеве. Вилля шел легко. Впереди у него был весь вечер, который он пока не знал, чем занять, а в переброшенной через плечо кожаной сумке лежала пара кроссовок «Пума», любимого женщинами 36-го размера. В обед он обошел свои адреса, театральную интурист на Ленина, Ленинградскую и Украину на бульваре Шевченко. В Украине ему повезло. Дежурная по четвертому этажу Ниночка завела его в номер к Бундесу, и тот отдал Вилле эти кроссовки всего за полтинник. Билфаст, Харлей или Алабама
Забрали бы их у Вилли за сотню, не думая. Но если не спешите поискать покупателя самому, то новенькие красно-белые пумы можно было отдать за 170. Выйдя к Бессарабке, Вилли на минуту остановился, раздумывая, куда бы ему сегодня свернуть. Крещатик приветствовал его, вспыхнув солнцем в окнах верхних этажей. Решив, что это знак, Виля пробежал подземным переходом и оказался под каштанами нечетной стороны. Вслед ему оглядывались студентки младших курсов, 30-летняя Фам Фаталь, которыми всегда были полны киевские улицы и их ревнивые спутники, преждевременно полнеющие на жирных борщах и ленивых варениках. Вслед ему оглядывались все. Или надел итальянские очки и вроде бы скрылся за их затемненными стеклами от невозможно любопытных взглядов. На самом же деле, и он это знал, его сходство с главным мушкетером Советского Союза после появления очков только достигло абсолютных степеней. Боярский. Смотри, Боярский, подгибались коленки у киевских красавиц. Боже мой, точно же он. Или шел по асфальту Крещатика, как по красной ковровой дорожке, за давно и безусловно заслуженным Оскаром, только что не останавливался улыбнуться камерам и дать автограф фанаткам, изнемогающим от восторга. Но Крещатик не только место медленных прогулок под руку с подружкой, с протекающим вафельным стаканчиком сливочного пломбира за 19 копеек. Для многих это станок, мартен, прокатный стан, одним словом сеть точек. Первую точку выхода из перехода Виля привычно проследовал без остановки, как троллейбус, уходящий в депо. Здесь все слишком хорошо просматривалось, простреливалось, было почти невозможно скрыться от лишних любопытных взглядов. Зато вторую, возле Мичигана, так просто он пройти уже не мог. Едва миновав болгарскую розу, Виля заметил впереди хорошо знакомую физиономию. Веня минус 7 диоптрий. Так доверчиво хлопал глазами, разглядывая стрижей в киевском небе, что случайный покупатель ни за что не заподозрил бы в этом долговязом инфантильном типе самого опытного фарцовщика на кресте. Его брали десятки раз, но чего-то всегда отпускали. Кто знает, может и правда дело в том, как беспомощно заглядывал в глаза и доверчиво шевелил ресницами Веня, вплотную придвигая лысеющую голову вечного мальчика в форменной фуражке лейтенанта Житнева. «Как вы сказали, чем сегодня фарцую?» «Извините, я почти ничего не вижу. Я инвалид по зрению. У меня и справка есть. Не желаете взглянуть?» «Да знаю, я знаю», — отмахивался Житний. «Видите вы плохо, гражданин Сокол, но слышите-то вы хорошо». Веня Сокол и слышал, и видел превосходно, куда лучше лейтенанта Житнева. 6 лет назад он ушел из театра русской драмы, оставил сцену, выбрав карьеру форсовщика, и с тех пор ни разу об этом не пожалел. Со своей точки он мог смотреть на родной театр теперь каждый день, целый день. А если бы вдруг решил сходить на любой из спектаклей, то место в партере за проходом ему было бы обеспечено. Но Веня презирал киевский театр русской драмы. И место за проходом занимал только когда с гастролями приезжали москвичи или грузины. Кавказский меловый круг Брехта в постановке с Туру он посмотрел ровно столько раз, сколько его давали киевские гастролеры. «Сегодня утром в церкви я сказал Георгию Абашидзе, что люблю ясное небо. Но, пожалуй, еще больше люблю гром среди ясного неба. Да, да». Грузинские актеры, повидавшие немало в Тбилиси и в Москве, надолго запомнили элегантного киевского красавца, подарившего на прощальном банкете всем мужчинам по бутылке ирландского виски, а дамам по комплекту французского белья. Причем белье удивительным образом пришлось в пору всем без исключения. Если бы на том банкете, на какой-то невероятной, невозможной прихоти его милицейской судьбы, вдруг оказался лейтенант Житний, то он просто не узнал бы полуслепого, всегда чуть пришептывающего Веню минус 7-3-3. Но пообщаться с Веней в этот день Вилле суждено не было. Едва он только миновал магазин тканей, и первые легкие капли фонтана, обустроенного заботливыми городскими властями перед Мичиганом, вспыхнув на солнце, тяжело висящим и противоположным концом улицы Ленина, легли на поляризационные стекла очков Вилле, как на перерез ему рынулся плотный, лысый, невысокий человек. «Верной дорогой идете, товарищ!» — театрально картавя выкрикнул плотный, лысый, невысокий, обнял Вилле, так словно не видел его годы. «И эта дорога ведет вас ко мне. Здоров, Белфаст!» Виля подумал о кроссовках, лежавших в сумке, решил ничего Белфасту о них не говорить. «Надеюсь, ты сегодня свободен?» Белфаст взял Вилю под руку и повлек за собой. Вечер только начинался. И хотя звезды еще не появились в нашем южном небосклоне, они уже сулят нам романтическую ночь. Ты готов? На самом деле, заманчивого в предложении Белфаста было немного. Виля прекрасно знал, что его романтическая ночь – это всего лишь очередная пьянка с какими-то мерзкими бабами из главного управления торговли горисполкома. Или из Киева обл. Пищеснабсбыта, или из Укрювелирторга, или из Укринвалютторга, словно специально для таких стареющих похотливых стерв, было создано бесчисленное множество управлений, трестов и контор. По заиленным руслам этих чиновных каналов, проложенных среди полупустыни социалистического хозяйства,
слабеющими год от года, но все же не иссякающими до конца потоками, шла продукция иннофирм и качался отечественный дефицит. Пухлые руки чиновных дам мастерски открывали нужные шлюзы или опускали задвижки, отчего одни поля колосились и зеленели, а другие сохли и переставали давать урожай. Как же были они неприступны в своих кабинетах, составленных типовой лакированной мебелью, с обязательным профилем вождя на одной стене и фанфасом генсека на другой. Как презрительно смотрели на посетителя сквозь приопущенные ресницы, как умели улыбаться, передавая едва заметным движением накрашенных губ тончайшие градусы чиновной спеси и брезгливого безразличия. Но все их неприступные бастионы были смешны Белфасту. Он знал, чем их взять, знал, где отыскать незаметные на первый взгляд щели в их чиновничьих латах. И даже тех, у которых было уже все, тех, которые привыкли есть с руки одного только хозяина, яростно облаивали посторонних, не слушая намеков и соблазнительных посулов, он брал одним именем – Боярский. Боярский. И тут же появлялся живой блеск в холодных глазах чиновных зуб. И в улыбках проступало не совсем еще доверчивое внимание. И уже какая-то готовность что-то слушать и куда-то идти, встречаться где-то за стенами этого лакированного кабинета, готовность снять латы и заменить их тем милым итальянским костюмчиком, который до сих пор не было повода одеть. Но неужели Миша в Киеве? Да-да, всего два дня, всего один вечер, а потом улетает. Пригласили на киностудию, обсуждают новый сценарий. Какая прелесть Миша в Киеве? Так может он и споет? Миша актер, творческая личность, не будем забывать об этом. Может быть и споет, а может и не станет. Ах, эта непредсказуемость актера. Ах, эти дразнящая неопределенность, способная так приятно разнообразить унылую повседневность, которой давно уже все расчерчено, расписано и установлено раз и навсегда. Это можно, это нельзя, а это нельзя ни в коем случае. Спеть с Боярским, спеть вот эту. Ап! И тигры у ног твоих сели. Спеть, положив ему руку на плечо, чувствуя запах его французского парфума. Ну не шипром же ему пахнет, в самом деле. Белфаст загадочно улыбался, ничего не обещал. И в этом необещании таилось куда больше, чем если бы он тут же посулил и песни из мушкетеров, и танцы с Мишей по Боробьевски. На самом деле все у них с Вилли было давно оговорено и опробовано не раз. Вилли опаздывал, приходил на час-полтора позже назначенного времени, когда чиновные дамы, слегка истомленные ожиданием, успевали выпить по первой, закусить нежнейшим балыком, извлеченным Белфастом из недр Урса главреч флота, повторить и перейти к горку. Вилли врывался, как свежий ветер, к захлые гостиной улучшенной планировки, с шифоном и бархатом на стене окна, плюшами и леветом на диванах. Он белозубо смеялся, выпивал сходу, не успевал присесть, целовал всем ручки, рассказывал новый анекдот, выпивал еще раз и под водку, смеясь наскоро, пересказывал свежую питерскую сплетню. Потом извинялся, обнимал Белфаста и жаловался, что срочно вызывают в театр, что запись, что съемки, и что такси в Борисполь уже в это время ждет его у подъезда. И правда, из окна видна была Волга с шашечками, желтый огонек за лобовым стеклом, в правом верхнем углу светился укоризненно и призывно. Но хотя бы фото, Миша, фото на память. И Миша, то есть Виля, не отказывал. Прежде чем он час на свои прекрасные заоблачные дали, он послушно усаживался на плюшевый диван в самом центре перезрелого цветника в итальянских костюмчиках. Виля белозубо улыбался, деликатно прижимал к себе свисающие салом бока соседа, чувствуя на шее их мягкие ласковые пальцы с холодными бриллиантами колец, а на шеях их дыхание, отдающее водкой, балыком и следами неудачной работы отечественных стоматологов. А спеть, Миша, спеть на прощание, вот эту, ап! Набирались нахальства и переходили черту дозволенного дамы. Вот и гитара есть. И Вилли улыбался им ласково, но и слегка укоризненно. Дескать, не забывайте, милые, кто с вами здесь и куда зовут его фанфары славы. Не было в его улыбке грубого чванства или резкой заносчивости, которую собравшиеся распознали бы мгновенно. Уж в этом-то они смыслили, как ни в чем другом. Нет, одно лишь сожаление о невозможности оставаться дольше в этой чудной компании. Легкая усталость от того, что вынужден он вести такую поспешную и безостановочную жизнь. Или бы и спел, если мог. Спел бы обязательно. Белфаст нашел бы резонные аргументы. Но Виллины таланты распространялись только на его внешнее качество. Музыкальным слухом усатый фотограф Спарка Шевченко не обладал. Миша прощался, такси срывалось с места и уносилось в ночь, а Белфаст оставался с потекшими, расслабленными дамами, бесконечно благодарными ему за эти минуты редкого счастья. И то, что Миша не спел им, играло только на руку Белфаста. В
значит, есть еще чего хотеть от жизни. Значит, споет для них Боярский в следующий раз. Обязательно споет, никуда не денется. И ап, и городские цветы. Значит, еще порадуются они на своем веку. И, значит, пригодится им Белфаст, этот полезный человек с таким замечательным другом. Вот только друга эти вечеринки, вечерние маскарады не радовали совсем. Понятно же, что однажды обман раскроется. И что тогда? Нет, они не мошенники. Денег у доверчивых стацдам не вымогали. Достаточно присутствия... Доказать присутствие корыстных мотивов в их поведении не смог бы никто, то вели их на самом деле не было. Но всякий раз, представляя возможную месть обманутых женщин, Билли замирал в ужасе. Их невинная забава могла кончиться очень неприятно, ведь Белфаст то что, он все равно отмажется. Скажет, я не знал, меня обманул этот усатый проходимец, а Билли потом придется выгребать одиночку. Ты знаешь, старик, Билли аккуратно высвободил руку и сел на скамейку под каштаном. Белфаст устроился рядом. Меня наше выступление перед подшефными колхозами уже утомили. Давай заканчивается всей этой боярщиной. Побудем немного самим собой. Виля, я понимаю тебя как никто. Белфаст как-то по-отцовски положил ему руку на плечо. Ты знаешь, я редко прошу тебя о чем-то для себя. Только для дела. Но сегодня совсем другой случай. Может, впервые это нужно мне лично. А? Как другу. Я уже сказал им, что со мной будет Боярский. Не поверили, сучки. Но мы им покажем. Кому им-то, вздохнул Виля, понимая, что на этот раз ему опять не отвертеться. А с ней подруга будет. Ну и пусть подруга. Так даже веселее. И Виля согласился. Все. Спасибо. Так, может, этот роман вышел уже? Еще нет. Ждем. С нетерпением. То есть, на самом деле, это была затравка? Затравка. Да, и... Чтобы все чули. Орієнтиш. Це була затравка. Цей роман ще не вийшов, але я думаю, що... Видавець пообіцяв до кінця зими видати. От, так що очікуємо. Очікуємо. Письмо все. Так, Сем. На сцену. А тепер хочемо запросити не мене, а пана агента білоруської літератури на українських теренах, так званого пістольчика або Сергія Прилуцького. Це він єсть. Покажіть мені його. Ось він насувається. Просимо пане пістольчику почитати нам свої чудові білоруські витвори. Ну, такі дві трешові казки. Перша середньовічна білоруська казка «Медвежиха». У 15-м царстві, 116-м государстві жила-була деревня. Хрен хто пам'ятає, як вона була. Ось. А вокруг її росло море всяческих рослинностей, які тут ще теж прозвали лесом. Люди в деревні жили різні. Одні з пісюнами, другі без пісюна, але з піськой. Пісік, правда, дуже не вистачало. На пальцях можна було пересчитати. Чим усі мужчини і займалися, замість того, щоб плодити дітишок під кустами. Вони так захопилися цим самим перешотом на пальцях, що не заметили, як усі піськи вимерли. Женщини вони такі, тільки їм дай повод дохнути моментально. Ноч опустилася на все чорним чугунком. Остили у світлицях печки, свинні у хлівах повесили п'ятаки, похуділи, перейшли на подножний корм. Бо покуль баби давали свиням, мужики лежали на простинях, курили і ніхуя не ведали, що це таке – дать свиням. Окромя свиньев, у депресію упали і остальные. Котики, собачки, ціла куриная резервація з індюшином гетто і навіть деревенський слоненок Мухтар, який верою і правдою сторожив усіх від війни і бандитів. Мужики ж обросли бородами, грустними песнями, коростой і ностальгією. Сиділи місяцями, тупо мовчали і невесело бухали. Навіть музику не включиш, бо радіові магнітофони тоді ще не ізобрели. І ось по ношах почала приходити у деревню Медвежиха. Усі офігели, бо догэтуль бачили у лесі тільки п'яного лісника і пеньки. Медвежиха кожну ніч заходила до мужчин під одіяли і задовольняла їхні половые питання, не обмінаючи самые дерзкие групи. А некоторым навіть стирала шкарпетки і робила на раніцу смакоцінний гуляш з гарніром. Після гэтага полюбила село Жывёлу так, як навіть маму не любить, хоч до маминого ідеала Медвежихи було як до Бразилії. Ну, толстая, ну, цицок нема, ну, нос волосатый, як і все остатнее. Але ж головне не гэта, головне душа. Каб не бегала по лясах, побудували Медвежихи у деревні великий сеновал з сеном. Бувало, зайде коваль Антип, а яна лежить, соломинка у ротика вирається, а поесть кашу синішки і мотовошек з голови викльовують. А Антипка, опершися плечом об косях, каже, ну ти мать і богиня. Окромя кувыркаться з мужиками, Медвежиха больше за все любила лепить пельмени і давить прыщи.
На пельменні суботи збиралися усі як на свято, причому усі до останнього імбецила Трохімки. Медвежиха в цей день дозволяла собі йобнуть грамульку другую, а випивши падала під стол і дико рвала мимо нот, як звичайно рвуть бухі дзімбелі на лавочках. Але коротким оказалося щастя. Блядство, на жаль, любить перекривати кислород, навіть коли воно нікому не мішає. І цілею спортив дебіл Трохімка. Ніяк у пельменну суботу, коли всі понапівалися у Філіповку, він вирішив кинуть медвежихі пару палок. А напіться у Філіповку – це вам, пробачте, не у дрови і навіть не у говно. Бухає у Філіповку істота, подобна на мумію мамонта, якого простіше клонувати, чим розбудити. Зняв наш Трохімка руки, вивалив пісюна наружу і давай пердоліть. А Трохімки, як малохольному треба сказати, було строго заборонено і бачити живі організми, за чим мужики уважливо слідили. І правильно, бо коли в голові вітер, які, блядь, жінки, які діти, сиділи піпари возики з пластиліна. Знасиливши його, значить, живелу, на раніцю Трохімка нікому про це не сказав. А про 2 години народилася у медвежихи, не пойми що, причому у 3 екземплярах. З женською головою, вошима на жопі, волосатая, як грузин, зі сколіозом, де ішов продажу агресивне, сильне і дурное. Вилітий гопник, тільки екзотичний і на нульовій стадії еволюції. Зрешті інших стадій у гопників і не буває. Повиросталі ті чудіші, і одну з ночей, видравши з забора по штахетіні, повбивали усіх. І мужиков, і Трохімку, і мамку свою. Мамка, правда, активно відбивалася, навіть поспіла намотати на лапу кишки одного з уйобков. Але тут підбігли остатні, да як пошарило пасіць медвежиху, що вона аж но розплакалася від такої неблагодарності. Після чого села на пеньок, з'їла пирожок і вмерла від гола. А мораль, мої дороженькі, такова. Любіть своїх мам, навіть страшних і морально розпущених. Бо що таке красота і мораль у сравненні з любов'ю? Хуйня з маленької літери. А коли раптом ви гопник або тупая кобила і не можете любити, не любіть. Але обов'язково сходіть до доктора і зробіть кастрацію. Я вас умоляю. І ще одна білоруська казка. Називається «Бідний вожик і цар лесу». Вожик був самой бідною живелою у світі. Жив у землянці, штанов не носив. Улітку жував мухомори і кисле яблуки, а взимку лазив по помийках. І ніхто його не любив. Проходили годы, зима переходила у лето, кашель переходив у диарею. І ось стукнуло вожику 5 років. З такої нагоди зловив він собі мишку, хоча ні, якої там зловив. Знайшов дохлую під дубом. Потеркнувши у її 5 веточок, сів весело на полянці і дудіть у соломінку. А соломінка та не простая, від папки з мамкою засталася у спадщину. Коли вони ще були живі, вожик жив у зимі у охуєнному пентхаузі. Мав прислугу, 100 жаб, і коли ті дренно працювали, тиркав ту соломінку йому дупу, натимав і махав, як шариком на першомайській демонстрації. Ква-ква, пекельно вершали жаби. Фир-фир-фир, фиркав добродушний вожик. Але після юбілея злобився вожик. Зрешті, всі ми такі у переходному зрості. Ламається внутрі нейка піздюлинка і не склеїть її ані соплями, ані ізолентою. Мір становиться гамном, якою треба терміново прибрати. Причому тобі ця процедура потрібна більш за всіх остатніх. Продав вожик свою нору заєжджому барсуку бариги і пішов королесить. Іде він, іде, а насустріч йому заяць, місцевий нацист із циклом в одному флаконі. Схопив його вож своєю жилістою лапою за нос і питається, що, не любиш нас, сука? А той «люблю, люблю» і от страху кренделі вухами виписує. А хто чорножопим дроздам проходу не дає? Хто вихухоляв постоянно чмошить? Чим тобі їхній нос не такий? Вирвав ось у своїй макушці іголку, тиркнув у хастому їбаньку в око і пішов далі. Скача по тропінці, жно бачить, лежить у отрубоні коля сторожки лісник.
обоссанный и заблеванный. Храпись, причмокує, а побач бензопіла. Припомнив вождь, як гэты алкаш возил сюди пузатых депутатов гарвиконкам у лосей гонять. Як ты, п'яные ушлепки, повырезали все грибные плантации. Взяв вождь бензопилу, отпилил леснику голову, натряхнул на палку и пошел с ней далее. Ну и где, значит, он с этой синей башкой? А все навокал разбегаются, кто куды. Одни только мухи над головой вожика бжикают. Жопа, жопа тебе от цара лесу, рыхтуйся, чмо колючее. Махай своими хоботками, як припадочные. Час от часу приседаешь на отпиленную голову и откладаешь у есы блядские личинки. А вожику что до того цара? Клал он свой маленький писюн на его великий загривок. Царом белорусского лесу был Зубур. Але не с тих, про кого старожитные поэты складали поэмы и мадригалы. Этот цар был кривоногим, плешивым и без элементарного почуття гумору. И еще я ничего не мог. Приходит вожик до его, а той каже: «Бачу, смелый ты и дюже дурны. Бачу, что бицепсы твои крепкие и у пальцах мощная хватка. Тому давай так, задам я тебе три загадки. Гадаешь хотя бы одну, а там тебе царский кабинет, а сам пойду на бойню. Хай тушенку для голодных африканских детей робят. Ось тебе первая загадка. Палки-палки, дуплы-дуплы. Ой, легкотня, это наш лес. С палок бобры робят на речках баррикады, а в дуплах проживают кусючие шипалки и злые партизаны. Не, неправильно. Палки и дуплы – это такие немецкие и румынские кины. Их мамаша-сова на поляне кожную пятницу крутит. 1-0, молокосос. Слухай другую загадку. Жик-жик-жик, жик-жик-жик, ты мужик, и я мужик. Лесопилка? Или, может, пидорасы? Какая, блядь, лесопилка? Какие пидорасы? Байкеры, усатные, потные мотоциклисты. Приезжали вот до этого лесняка, что у тебя на палку натыркнуты, бухать и трахаться. Ну и дебил ты, вожик, хоть и симпатичный. Добро, слухай опошню. Волня, вол, лось, не лось, бородатый, а на дупе поусть. О, ну это докладно батюшка с соседнего села. Вечно прийде на речку и за голыми школьницами подглядает. Ну, вообще-то правильный отказ это я, але твоя версия мне больше подобается. Ладно, бери царство, нехай, рули лесом. Обнялись они крепко-крепко и пошел Зубр на скотобойню. А вожик вытер с носу скупую слезу, забыл про свою озлобленность на весь белый свет и побудовал лесным гушери такие рай и коммунизм, что его потом навод на япошнейшие прошмандовки капустницы добрым словом сгадывали. Так. Люто! Люто! Да, ну що, я пропоную ще раз подякувати пану Пістончику Прилуцькому за той катарсис, несказанний, який він нам подарував. От, ну, а зараз я запрошую на сцену Андрія Розказова. Це теж, скажімо так, ну, якщо не дредноут, то крейсер точно. От, ну, я не знаю, що він там буде читати, я думаю, він нам сам все розповість. Приветствую всех. Вообще-то я домозахостерскоязычный автор. И пишу я не прозу, а всякие рифмованные тексты. Але лет 14 назад я зачитывался Лесем по-деревенски. Вот, и в какой-то момент из меня выпала пьеса. Зараз я вам її почитаю. Предупреждаю, що тут не плюс 18, а плюс 36. Вот. Ну, як по-дерев'янськи пише, так і я намагався. Називається «Антропогенез». Усім авторам, кого явно чи приховано процитовано нижче, оголошується подяка. Дієві особи. Первісні обізяни, хижих тварюки, одна більше за іншу. Карась – цикливі давньоруські городяни. Одарка – дружина карася з слідами білої краси на ліце й тілі. Татарва – різноманітно вигалена налиса сволота з перекошеними мордами. Льося – маленький чедушний хлопчина із соплями під носом та чирієм на сраці. Мати Льосі – вчителька катавської мови та літератури у Льосіній школі, любить Льосю та кота Потургінєва. Батько Льосі – здоровенний хтивий кацап, що над усе любить в жопу п'яним перевіряти Льосіні уроки та їбати його маму. У п'єсі не з'являється. Хулігани, нормальні діти у піонерських кроватках та без них з цієї школи, що й Льося, майже позбавлені смішних дитячих комплексів. Солдати, упижені салабони та пряники, злі як чорт черпаки, діди та дімбіля, яким усьо поїбать. Прапорщик Піздоренко, чоловік з говорящої фамілії. Голописюк, член спілки письменників.
Глеб Туманов, кандидат у члени спілки письменників. Дія перша. Первісний ліс за 18 мільйонів років до нової ери. Різноманітні дерева здіймаються так, що верхівок хуй побачиш. На деревах де-не-де у великих потворних гньоздах сидять обізяни. У кожному по декілька штук різної статі. Знизу доноситься голодне ревіння шаблезубих тигрів. У найближчому гнізді сидять троє. Два самця та самиця. Більший самець нібито спить, а менший намагається підім'яти самку, але та пручається, вирішить та будуть більшого самця. Більший самець, гар. Довго дає нехайової пізди меншому, та що той наприкінці зі свистом відлітає у бік, ламаючи товстолезну гіляку та втрачає свідомість. Більший самець ліниво їбе самку та знову засинає. Менший приходить до тями, хапає гіляку, що він її тільки но зламав черепом, підкрадається до більшого та з усією бізянньою сили хуячить того потулого. Нічого не встигши второпавши, більший за страшним воєм зривається униз. Тут таки знизу чуються задоволене хиже гарчання тигрів та хрумкіт кісток. Самка відповзає до самця переможця і робить йому мінет. Самець дивиться на неї, на гіляку, на інші гньозда, у його малесеньких оченятках раптом зловісно зблискує перша на землі дівчинка. Дія друга. Льох під спаленим будинком, що стояв у городищі часів монголо-татарської навали. У льоху сидять карась та одарка. Карась. Одарка, ану виглянь, може пішли. Одарка, та ти що, я боюсь. Карась, ану швидко, бо зараз як виїжджу, то сама вибіжиш. Одарка тихенько підкрадається до хвіртки та намагається відсунути її якомога обережніше. Але це в неї не виходить, і хвіртка пронизливо рипить. Не встигла одарка визирнути, як у льох вдирається півтора десятка татар у косоворотках. Двоє одразу хапають одарку, інші починають давати пізди карасю та лаяти його. Татари, а чого ти, собака, тут сидиш? Рішив за своєю тілкою від нас спрятатися? Не вийдіть, потрах ти сучий. Пиздять ще дужче. Карась, а ох і таке інше. Заїбавши спіздити карася, який лишився на підлозі у неестественній позі, татари приступили до одарки, яку вже перші двоє розклали. Зробивши пару кіл, вони одночасно нишпирять по льоху і знаходять усілякий припрятаний ремонент. Набивши ним кофри та прихопивши непритомну одарку, вони виходять. Карась відкриває одне око. Карась, от клята татарва. Добре, хоч пироги не знайшли. Підповзає до схованки з пирогами та починає сумно їх їсти. Дія третя. Початок 70-х років, підворотня біля середньої школи. Біля стіни стоїть купка хуліганів і курить. У підворотню заходить Льося. На спині в нього великий ранець. Помітивши хуліганів, він намагається втікти, але пізно зразу. Хулігани, а ходи не сюди чому? Ти що, вирішив, що можна постійно ховатись у класі і на перемінки не виходити? Ану, давай мєлоч бистро. Хулігани дають сусані в Льосі, але той мєлоч давати не хоче. Хулігани. А, то ти так. Хулігани починають пиздити Льосю всерйоз. З нього злітають окуляри, рветься ранець і нарешті викочується мєлоч. Хулігани радісно її підбирають, дають ще кілька пізділей і тікають. Льосі підіймається і рюм сичить волає додому. Дому у кімнаті, до самого верху, заставленої книжковими полицями, його зустрічає мама. Мама Льосі. Ой, Льосіку, що ж вони знову з тобою зробили, хулігани? Льося, мама Льосі, ну добре, перевдягайся, та йди вчить уроки, я перевірятиму. Мама виходить з кімнати. Льося скидає забруднену шкільну форму та вдягає домашні труси. Добре видно здоровений червоний чирій на блідій Льосіній сраці. Льося обережно сідає до столу. Чути мамин голос. Мама Льосі, Льося, не забудь законспектувати Толстого, я перевірятиму. Льося історично. Мама, та навіщо ж він мені? Мама Льосі. Льося, ти що, література? Найголовніше, що знадобиться тобі у житті. Чи, може, ти хочеш стати таким, як твій батько? Льося пошепки. А може, й хочу. Довго із ненависті дивиться на купу книжок, що вона лежить на столі. Раптом на його обличчі з'являється посмішка. То він пригадав, як учора підглядав за тим, як папа притрушив маму. Рука Льосі зникає під столом, він починає її там вовтузити. Посмішка стає все замріянішою, але незабаром досить швидко зникає. Глибоко зітхнувши, Льося фокусує погляд на столі. Дуже повільно він відкриває товстий зелений зошит. Коли він закінчує це робити, на його обличчі вже панує ненависть. Є четверта. Спальне приміщення військової частини. На п'ятачку біля вимкненого телевізору у різноманітних фотах на табуретках та ліжках розташувались декілька дідів та дімбілів. Інша половина приміщення вільна, і там на підлозі вовтузиться з десяток салабонів та пряників,
який за допомогою вбитого скла зішкрябує з підлоги фарбу. За їх діями наглядає черговий сержант Черпак. Поміж Салабонів помічаємо і Льосю, який за строком служби теж вже є Черпаком. Черговий сержант. Воно Салабони, веселіше хуярить, тому стоїм. Дає стусанів тим, хто ближче до нього. Один з дітів витягає дембільського альбому та баночку з краскою. Потім тягнеться до найближчої тумбочки, витягає зубну щітку та починає за її допомогою розбризкувати краску по листу в альбомі. Льося підіймає голову. Льося, бляд, це ж моя щітка. Бляд, миролюбна, не пизди. Я ж не забираю, тільки покрашу і все. Льося, а як же я потім зуби чистиму? Черговий сержант, а от я тобі зараз почищу. Не очікуючи пізділєї, Льося опускає голову та продовжує шкребти підлогу. На ліжку зручно розташувався дембіль із замріяним поглядом. В руках у нього невеличкий блокнотик. Дембіль із замріяним поглядом. Ребя, а ну хто загадку відгадає? Що це таке? Велике, м'яке, рожеве, пухнасте, приємне. Пляд, пизда ясен хуй. Дембіль із замріяним поглядом. Сам ти пизда. Ще варіанти. Дід в адідасівських штанях. Помню, мені таку вже загадку черв'як загадував по Байцовщині. Прийшлось всю посилку цьому падлу віддати. Ну то й що ж воно таке? Дембіль із замріяним поглядом. Ну ти даєш. Та це ж мій дембіль. Бляд. А я якраз спомнив, як ми тоді в баню сходили. Дід в одесівських штанях. Казливий. Тепер уже хуй нас туди коли пустять. Бляд. Ну і поїбать, зате так тоді віддихнули. Дід в одесівських штанях. Ага, віддихнули. Стінку женського відділення вивернули. Блядь, ну що, не можна було якось по-людськи пролізти? Блядь, та не получалось, нас же пидор вводить. А пидор він сам знаєш який. Дембіль з замріяним поглядом. Тихо. А солдату на привалі поїбать, ліж би в баню запустили в женський день. Щось записував свій блокнотик. Діду одідасівських штанях. Да, цей пидор прямо бістя какая-то. Помню, як у тому году стояв я на тумбочці, що салабоном бил. Та... Пошел хуярить умывальники. А штык нож на тумбочке. Вернулся, нет ножа. Я и туди, и сюди. Ну нет, и все. И тут пидор, где штык нож? Зною, падла, до дембеля парашу черпать будешь. Я чуть не посидел, я вспомнил, что он с червяком сделал. Короче, если бы не было у меня тогда заныканных тех бабок, пиздарики бы мне. А так оказалось, что сам же шпидор цей штык нож испиздил. Сука, 5 пузырів з мене вижав. 5! От кого б я з удовольствием задушив. Дембіль із замріяним поглядом, тихо. А солдату на привалі поїбать, ліж би прапора в лісу задрав медведь. Знов записує свій блокнотик. Дід в адідасівських штанях. Блять, от дембельнусь, приїду сюди з друганами, подловлю цю падлу, і отгребет, он таких пізділей, що костями потім срать буде. Блять, та ніхай ти не приїдеш. Бачили ми таких. Он черв'як теж обіцяв повернутись. Ну і де він? Раптом у поміщення заходить прапорщик Пиздоренко. Діди та дембіля позни міняють, але напружуються. Пляд ховає свій альбом під одіяло. Вуса прапорщика загрозливо ворушиться, від нього смачно тхне самогону. Прапорщик Пиздоренко. Ну що, преступнички, як діла? Хуйньою страдаємо? Черговий сержант. Ніяк ні, товариш прапорщик, займаємося уборки. Прапорщик Пиздоренко підходить до дідів. А ви що тут розсілись? Ніхуя собі. А це що таке? Дивиться на дідасівські штани. Це яка форма одежди? Діду в дідасівських штанях. Товариш прапорщик, та є то так просто. Прапорщик Пиздоренко, ніхуя собі просто. Так, занесеш каптер. Діду в дідасівських штанях. Ну, товариш прапорщик. Прапорщик Пиздоренко, що? Ти що, вже на все забіл? Рановато, блядь. Ти вообще увольнятися собираєшся? А це що ще за безобразие? Витягає з-під одіяла дембільський альбом. Прапорщик Пиздоренко. Я ж предупреждав, що за цю поєбень буду карати. Ще не хватало, щоб замполіт мене за це виїбав. Чия хуйня? З альбому випадає зубна щітка. Пиздоренко підіймає і читає вишкребу на ній Льосину фамілію. Прапорщик Пиздоренко. Льося, ніхуя собі. Ти що, вже за альбом взявся? Льося, ніяк ні, товариш прапорщик. Прапорщик Пиздоренко. Та не піздіть мені. І хто ж туди твої щотки хуярить? Льося, мовчки сопе, але мимоволі дивиться на Плята. Прапорщик Пиздоренко. А, Пляд, ну добре, теж зайдеш до мене у каптерку. Пиздоренко виходить, несучи альбому. Червоний від люті Пляд удавано лагідним голосом. А ну-ка, Льося, йди-ка сюди. Льося, ти я ж нічого не сказав. Плятова морда вмить наливається кров'ю. Йди сюди, сука. Льося ходою робота поволі підходить. На його обличчі відбивається
повне усвідомлення того, що він накоїв, та здогадки про те, що йому за це буде, одна страшніша за іншу. Черговий сержант. Бляд, це час не надо. Питер ще в казармі, но хай нам проблем. Бляд, ну душара вішайся. Сьогодні в сушилки ти й умреш. Ти любиш, що все було по уставу, буде тобі уставщина. Бля, який був альбом? Готовся, якщо через час, якщо через три дні ти мені не зробиш ще краще, можеш зразу заказувати цинковий гробик, стукач чи підірастичний. Дембель із замріяним поглядом. Зачем ми брюки носимо задом наперед? Ані зачем, ані йдет. Записую в блокноти. Да, Льося, похоже, бить тобі салабоном до самого дембеля. Дія п'ята і остання. Таж кімната у Льосяній квартирі. Попід стінами стоять ті самі книжні шафи, але письмовий стіл задвинуто у куток, а посеред кімнати стоїть журнальний столик та три подерті крісла, що позбавлені будь-якого смаку. У кріслах сидять Голописюк і Кліптоманов. Голописюк. Так коли вже буде кохлі? Кліптоманов. Нахуя кохлі, лучше коньяк. Голописюк. Тю, кохлі якраз із коньяком і п'ють. Кліптоманов. Ніхуя подобно. Коньяк треба пити з чаєм. Чай по-адміральськи називається. Береш стакан чаю, та кілька пляшок коньяку. Голописюк. Якщо є його кілька пляшок, то нахуя чай вообще? Кліптоманов. От ти неуч. Як ти прорвався у спілку? Ти би ще сказав, що нема нічого кращого від самогону. Голописюк, а що є? Кліптоманов, надо ж бухати не просто, а високохудожественно. От скажи, ти Єрофєєва читав? Голописюк, це Кацап? Не читав. Я Кацапів принципово не читаю. Кліптоманов, молодець. В сторону, от підорас. Голописюку, ну то слухай, береш стакан чаю, відсьорпуєш, доливаєш коньяком, відсьорпуєш. І так робиш доти, поки не залишається коньяка. От тоді в тебе у стакані і буде справжній адміральський чай. Голописюк, це ж яким долбайовим треба бути, щоб ото три часа сьорпати, коли можна швидко наїбнути це вухло? Ні, всі ті виїбони не по мені. До кімнати м'якої ходою підорасу заходить дещо подорослішавший босий, бородатий, пацаватий Льося. Він вдягнутий у зручну приємну толстовку і в такі ж самі поросинові штани та красиво підперезаний вузеньким шкіряним пояском. В руках у нього подносик з чашками кави та порожніми гранчаками. Льося, кушать? Подано, блядь. Голописюк, давно пора. Що ти там так давно довго їбався? Льося, яйця чухав. Голописюк регоче. Льося ставить подносик на журнальний столик та сідає у вільне крісло. Ну, розказуйте, як там справи? Кліптоманов, де там? Льося, та у спілці ваші. Кліптоманов, вона така ж моя, як і твоя. Здається, що у мене небагато шансів туди потрапити, так усе життя і буду кандидатом у член. Голописюк, ясен хуй. Не треба було читати всяких там закордонних писак, а особливо кацапів. От я читав небагато, а те, що треба. Шевченко усього, як не важко було, ось недавно прикончив. Попитався було і за Франка взятися, але щось голова від нього одразу болить. Кліптоманов, ага, Чупчу не читатель, Чупчу писатель. Голописюк, а ти із своєю суперкацапською фамілією, то вже точно до нас не попроповзеш. Чому ти не візьмеш псевдонима? Кліптоманов, дещо ображено. Лично мені моя древня фамілія нравиться. Та й що ти пропонуєш? Стати мені якимось клептомоніком? Благодарю покорно. Ми он з Льосиком поки й перекладами переб'ємось. Правда, Льося? Нахуй нам та здалася їхній обдолбана спілка. Льося, і нахуй не нужна. От я недавно узявся одного буржуя перекладати. Перекладав і заїбався. От думаю, маршак хуяшак. Нахуя воно мені, якщо я сам так не напишу? Кліптоманов. Ну і що написав? Льося, а хулі, звичайно, написав. Кліптоманов, а список оголосіть слабо? Льося встає і прямує до письмового столу. Голописюк, заодно і коньяк прихопи, ти ж його там ховаєш. А то без бухла, бля, буду я точно того слухати у всякому не можу. Льося витягає три пляшки коньяку десь на 2000 та товстий зелений зошит. Льося, муть, це ти, Голописюк, та все те, що ти шкрябаєш. А ви зараз почуєте образець високої поезії, усю ніч писав. Митці відкорковують пляшку та випивають по першій. Одразу наливають по другій, і Голописюк та Кліптоманов зручніше вмочуються у кріслах, а Льося, важно відхекавшись, починає вголос читати. Твір написано максимально близькими Голописюку мовними одиницями, але той все одно не витримує та починає хропіти. Натомість Кліптоманов виявляє неабияку зацікавленість і у деяких місцях навіть заздрісно гігікає. Завіс. Дякую. Так, ну що, друзі, у нас пішла така п'янка, як то кажуть.
То я хочу об'явити мого лютого колегу, який працює на найлютішому телебаченні, а якому не скажу. От, але всі про нього знають, бо час від часу бачать, але тим не менше, іди вже сюди, що ти там стоїш, сідаєшся. Так, отже. Доброго здоров'я, мене звати Руслан. Голос у мене не дуже сильний, тому підходьте ближче. Так, Руслан Горовий. Теж журналіст, тільки чомусь без кацавійки. Не всім журналістам видають кацавійки. От, ну, давай, лютуй. Хлопці, я, дивіться, почитаю вам зараз невеличку таку штучку. У мене не такі серйозні, там, ну, не п'єси, а оповідальничка. І одне я зараз вам пропоную, називається воно просто «Василь Семенович». Коли у Василя Семеновича народився третій син, він узяв у клуні мотузку, підхопив правицею ослона і, нашкрябавши на обдертому клаптику паперу кілька слів жінці, пішов городом до річки. Хода Василя була важка. Ноги, зуті в кирзові чоботи, незважаючи на травневу спеку, вгрузали у землю і неприємно чавкотіли. У думках справжній безлад. Василь ішов до старого горіха, посадженого ще колись на день його народження. Ішов з конкретною метою – накинути мотузку, якомога швидше на гіляку, затягнути на шиї зашморг і лишень би не бачити цього світу. У Василя Семеновича знову народився негр. Двоє попередніх синів, 17-річний Славко і майже 12-річний Микола, вже давно стали предметом знущань селян. Не лише не сповна розуму дітлахи, але й дорослі час від часу пускали навздогін Василеві всім синам страшні й образливі слова. А тепер про таке не хотілося навіть думати. Обійшовши очерет, Василь важко сів на березі біля горіха. По воді, розтинаючи її неначе лезом, бігли перешелопкуваті комахи, десь у висоті цвірінчала птаха. Заіржав у полі сусідський кінь. Однак звуки, які раніше бентежили душу, зараз чомусь викликали Василя огиду. Ну як так, думав Василь, живеш собі як усі, зранку до ночі в полі, потім по господарству, аж раптом троє синів і всі негри. Всі навкруги білі, а вони чорні. Навіть коваль, циган і той у порівнянні із Славком неначе крейди наковтався. Ну що за кара? Ось старшому в ПТУ йти, а в районі темніший за нього хіба що мармуровий Шевченко біля райради. А середній, у школі хіба його Миколою зовуть? Чорта лисого, то Патрісом Лумумбою, царство небесне чоловікові, то Тарзаном. Найпристойніше, та й те рідко шахтарем. Василь кинув недокурену самокрутку просто в берег, стякнувся і пішов до горіха. Нижні гілки дерева вже були міцними. Такі з легкістю витримали б його вагу його тіла. Він постояв, ще раз кинув оком довкола і причепив мотузку. Сумні часи майнуло в голові у Василя. Не люди кругом, звірина. І чого чіпляється до нас із Марусею? Не пияки, у господарстві ще ніхто з голоду не здох. Двох синів викохали і третього народили. Василь важко сів під дерево, мотузка вислизнула з неслухняних рук. Голова впала на стару вицвілу під сонцем сорочку, а по щоках покотилися сльози. За що? Василь розтирав тилом долоні солону вологу по обличчю і скигли, наче побитий собака. За що, Господи, праведнику? Хіба ж ті діти винні? Чи винен я, що колись прадід воювавши за Наполеона, потрапив у полон до дівочої краси прабаби та замість Франції осів тут, під Полтавою? Чи винні всі ті інші покоління, що не повісилися, як я ото в городі, а як жили, кохалися і народжували наступних виродків люду людського? Чи, може, батько, що загинув вітчизняно, захищаючи свою землю? Хто винен? Кого питати? Від страшного сердечного болю Василь на мить знепритомнів і навіть посунувшись по стовбуру дерева впав на бік. Щоправда, сира берегова земля та духмяна трава швидко привели його до тями. «Досить», – прошепотів Василь, підводячись. «З мене досить остаточно. Нехай сини там, як хочуть, а я жити більше не можу. Думав, хоч третій народиться білим. Фельдшер вже казав, що це можливо. А воно он як. Та йде того фельдшера стерву отут, поруч повісити. Три рази казав, що будуть діти, як діти, а насправді усі, як вугілля». Василь на совість приладнав мотузку до гіляки, зробив зашморг і поставив на нього ослона. Витер обличчя сорочкою, однак не став на ослон, а щось згадавши, знову пішов до річки. Знаєш, зайшов у воду, по пояс. Василь скинув сорочку, кинув її за течією.
заскорузла стара матерія майже одразу пішла у глиб. Отак і я, подумав Василь, і почав мивуватися. Порепані від праці долоні, неначе ковші увійшли у воду, зачерпнувши вологі, Василь підняв її до обличчя і завмер. З маленького озерця між долонями на нього дивилося обличчя старої, вбитої життям людини. Волосся, вже давно сиве, неначе перший зимовий іній, виділялося на фоні темного лоба. Неголені чорні щоки контрастували із червоним і зліз очима. Василь підкинув угору руку і щосили вдарив у воду. «А які ще діти повинні народитися у негро?» – пролунало з озера. «Які? Може, жовті? Чи сині? Які? Відповідайте! Чому ви всі більше, ніж я, бовдур, чекали, що третій син буде білим?» «Я знаю, чому. Бо мало сміятися з Марусі, що одружилася з виродком. Треба ще й потім глузувати, якщо, бува, не негр народиться. Скоти, нелюди. Василь не наче якийсь страшний бог. Вийшов із річки і, жбурнувши ногою ослона, пішов у напрямку села. Я вам покажу. І Патріса Лумумбу, блядь, і Тарзана, і шахтарів. Усі ви в мене на вугілля перетворитесь. Чорні плечі Василя виблискували на сонці. Він не наче аж трохи виріс. В налитих кров'ю очах гуляла жага помсти. Першим на його шляху опинився місцевий фельдшер. Дякую. Так, ну, після такого лютої розповіді, я думаю, що нам треба трішечки такої приємної, жвавої, але тим не менше дуже лютої білітристики. Нагалі 18+, це точно. Ну да, тобто 18+, одразу попереджаємо. Ніякого сексу, але багато лайків. Так, значить, прошу до сцени великого пророка, не дай Божого, головного Україна Жера, голову манкуртів України та просто талановитого спілки манкуртів України та просто дуже талановитого художника Івана Семисюка. Дякую, розчулили, звісно, капітально. Я вам зараз почитаю гучніше. Так, так. Я сьогодні сиділо, тому що я сам наполягаю на гучності усьому, не тільки в читанні. Значить, так, так, зараз. Фактично все, що я пишу, це автобіографічні новелки. Ось, я вам прочитаю невеличку оповіданнячко про природу українського гумору. Називається «Мертвий блазень». Ось. Друзі, з майже поховальною тугою і жалем пірнув я в світ сучасного українського гумору. Не хатнього, комунального або інакшого, а медійного. Гумору, що транслюється в нашій з вами свідомості з теле- і радіоефірів. Світ українського гумору, котрий виникає цілеспрямовано через зусилля спеціально навчених жартунів за гроші. Висновок має цілком конкретний. Сучасний український гумор, особливо україномовний, є синонімом слова «зусилля». Якщо подивитися правді в очі, то мусимо чесно визнати, коли громадянин українського державного утворення хоче поржати, ба навіть просто банально посміятися, він змушений звертатися до Мартіросяна та Бульдога Харламова з російського Comedy Club. І це не дивно, адже означені пани часом вельми влучно і тонко балаганять. Ніяка мейнстрім-брутальність не проховає їхньої освіти, природнього артистизму та спостережливості. Згадайте лише такі гострі, як новенька гільйотина, мініатюри Рафік або аналітики. Курва мать, але це дійсно досить смішно і вельми тонко. І одразу перед очима повстають страшні тіні вітчизняного смайл-хорору. Пан Зеленський та мандрівний цвинтар давно охоловшує посмішки 95-й квартал. Але, можливо, я не правий і невірно сформулював запит. Можливо, і не варто розділяти гумор на хороший та поганий, смішний та страшний. Проста людина, а в нашій країні це майже почесне звання, задовільниться кумедно-гучним пуком з дупи в якості доречного жарту. А чому б ні? Істоту, котру наш народ, колишній трудівник, визначає як інтелігент на тонких ногах, пук з дупи часом чомусь не вражає. Освіта, виховання, природня кмітливість, складна організація особистості – все це потребує чогось більшого, ніж дупний пук. Як не дивно, це прозвучить за Гаріком Мартиросяном, делікатно мерехтять абриси Марка Твена і навіть Антона Чехова,
Пу, Антона. Так, Антона. Так, але бруталізовані. Так, перемелені на потребу, але проступають. Ось за паном Зеленським нахабно примостився звичайний посілковий чорт з гаражним їбальником. Чорт, котрий здатен люто ржати, але насилу вичавлює з себе відповідальний привід. Це, так би мовити, один бік колізії. Але існує ще трагічніше явище, друзі. Гумор суто україномовний, до якого віднесемо і спробу жартувати на суржику. Часом вдалі. А одразу зауважу, що пан Вєрка Сердючка до цього взагалі не має ніякого відношення, як і до гумору взагалі. Сердючка – це послання сатани до пекельного синоду, тяжке похмільне провалля, папуасове покарання, все що завгодно, але не гумор. Якщо ж говорити саме про гумор, то його загальний тон виразно аграрний. На відміну від гумору міського походження, аграрний гумор має завузький інструментарій і недорозвинутий асоціативний апарат, але даруйте. Точиться він переважно навколо свійських тварин та гівна, часом навколо алкоголізму або будь-яких. Все. А от саме міський україномовний гумор взагалі майже не точиться з огляду на те, що україномовна міська культура щойно почала народжуватися. Ще не встигли вступити у повноцінну взаємодію зі світом без буряків, кабанщиків та колгоспних бригад. Саме тому, наприклад, пан Притула, симпатична і жвава особа, так кволо жартує українською мовою. Якось незвично жонглювати нашою лексикою в контексті міських ситуацій. Поки незвично. Але це минається, і з часом з'явиться наш рідненький Джордж Карлін, син Мойті Пайтон, хай навіть і Морті Росян. Станеться це тільки тоді, коли українська культура матиме не лише елітарну та кріпацьку трансляцію, але й завоює мідл-клас простір. Лихо ж полягає в тому, друзі, що й досі на різноманітних вал-шоу типу «Україна має таланти» замилування публіки викликає майже біблійний гумор імені Павла Глазового. Гумор в українському стілі. Я ледь не гепнувся за слінчика, коли побачив в якійсь популярній передачі такого собі підлітка селючка у вишиванці із по-аграрному годованою і щільною мармизою. Він жваво читав сумні гумористичні меморандуми Павла Глазового, озвучував власні репліки на фольклорній кмітливості другої половини 19 століття, про Петра з Наталкою, про цибання в гречку, про цього йобаного гриця з тими попуаськими вечорницями. І люди гучно сміялися. Сміялися, тут мене не обдуриш, рефлекторно, бо звикли чомусь сміятися про гриця. Між тим, цей вічний гриць давно лежить в Тарасовій могилі і не сіпається ні на який еротик вечорниці. Чому б не жартувати в такому разі про невдале полювання на мамонта? Це сакраментальне питання. Шановні, живіть в містах по-міському, не слід пертися в суботу електричкою на село. Ліпше попертися в театр або в музей, відкрити томік Чехова або Гашика. Зрештою, вимкніть телевізор і увімкніть макітру. Саме час. Дякую. Маніфест. Маніфест, так. Не так багато гумору, але маніфест є. Добре, давай. Так я, в принципі, батько можу починати. Ну, який у нас клас? Давай, читай. Оповідання присвячене великому українському слову «шо». Повільніше трошки. Не встигаєш записувати? Ні, треба для... Так. Для кого? Продовжуємо лекцію про різні аспекти української реальності. Існує цікавий мовний феномен в Україні, котрий характерний для частини мешканців нашого варварського королівства. Відомо, що не всі в країні добре володіють державною балачкою, і це є цілком нормально, бо і так прогрес, в принципі, майже нереальний. І от серед частини з тих, хто поки ще не навчився вправно теревенити, існує смішна психічна пухлина, друзі. Ну, я взагалі-то не очень люблю український язик, но тільки так, щоб чистий був, без всяких этих там галіцизмов, а то зараз язик іспортили этими їхніми полонізмами. І тому я лучше взагалі не буду, потому що. Те, що в цьому винні галичани, жиди і поляки, це, звісно, понятно, як божий день, але ж річ не в тому. Дивує інше, чому лексика, що характерна для певної частини українців, не має права проникати в загальне тіло української мови. Хто це взагалі вигадав? Ну, ніхуя, треба, щоб було як в Котляревського, а от не як в Коцюбинського. Але ж і цього не вживають курви. Особисто мене абсолютно не лякають різноманітні варіанти суржика на базі української мови. Від кубанської балачки до тячівського мугикання. Навпаки, гнучість української мови дуже тішить. Бо вона, завдяки запозиченням, як внутрішнім, так і зовнішнім, інструментально вельми насичена. Українська може бути дуже шляхетною, а може бути абсолютно телячою, це правда. Може бути лютою, а може бути кумедною. І всі ці наші гекання, гакання, шокання, тюкання я взагалі обожнюю. Колись мені розповіли про кумедний випадок лінгвопаралічу на Кримському узбережжі. Один пацанчик-київлянчик
грів на сонечку своє аграрне тіло. Аж раптом стався побудовий конфлікт на геополітичному ґрунті з явищем під назвою «Руський парень». Якщо в старі часи руське воїнство починало навалу з татарського «Ура», то нині воно користується питомо-слов'янським бойовим окликом «Чо». Так ось, це русський чоловік почав пацанчика-київлянчика жорстко затичокувати, на що той не розгубився, встав з пляжного тапчана і почав русського чоловіка зашокувати. Що, блядь, що? Що, блядь? Що? Конфлікт було вичерпано, а мораль озвучено. І вона вельми проста, друзі. Якщо хтось замислить поставить пам'ятник українській ідентичності, то він мусить створити тяжкий гранітний монумент нашому загальнодержавному «Шо» і поставити його на Майдані замість Тьоді на стовпі. Тільки уявіть собі гігантське 100-метрове гранітне «Шо», освітлене сотнею військових прожекторів. Як на мене, це просто ахуєнно. Браво! Ще прочитати вам, якщо можна, так, пане модератор? Ну, звісно. Так, «Катарсіс» називається. Присвячено, знову ж таки, однією з українських реалій. Помітив я, шановні, одну цікаву річ. Трапилося побачити в інтернетах, як пани Зюганов і Сіманенко, кожен у свій час і на свій лад, публічно розписалися в приязні до християнських моральних цінностей. Зюганов, наприклад, стверджував, що глибоко вивчав Біблію і несподіваним чином Коран. Сіманенко щось пиздів про ідентичність кодексу комунізму та Нагорної проповіді. Тож Зюганов назвав Ісуса Христа першим в історії світу комуністом. Ясно, що всю цю мульку вони не вони почали, але ж найкумедніше ця історія виглядає саме в їхньому дуболомському комуністичному виконанні. Взагалі-то мені в це аж не віриться. Перед очима повстає суворе обличчя Андропова, котре дивиться на мармизу Зюганова і ахуєває від умілення. Це ж просто катарсіс! Хоча щось спільне дійсно є в цих боговдухновенних мутках. Піп – це церковний комусь комісар, комісар – це більшовицький піп, а в наш час разом вони сила. Сьогодні, до речі, біля Печерської лаври бачив здоровенного плечистого попа з обличчям будьонівського кінного злочинця. Виглядало вельми гармонійно. Але що цікаво, що з цього приводу сказав би Далай Іванович Лама, наприклад. Як буде можливість, то я в нього це обов'язково спитаю. Ось така історія. Ну що, може ще щось? Ну давай, так. Так, зараз. У мене тут невеличкі перерви, тому що все трохи заплутане, але є в мене, наприклад, і оповідання проклятою кацапською балачкою, теж досить цікаві. Ось, але зараз момент. Можна познімати поки що. А, є дуже цікава річ, до речі, написана саме-саме перед революцією про пана Януковича. Ось, я ж навіть не знав, що буде така історія. Присвячена вона фактично давньому китайському філософському принципу «Увей», що означає «бездопорність в діях». Ось, називається оповідання «Увей» або «Вічно нагальні новини». Ось вам, шановні читачі, суперактуальна і вражаюча новина. Президент України Віктор Янукович привітав лідера кубінської революції Фіделя Кастро з нагоди його 87-го дня народження. Про це повідомляє прес-служба голови держави. Це правда, до речі. І це, безперечно, є новиною. Хоча звучить вона майже як президент України Віктор Янукович привітав лідера біологічної еволюції, ватажка мисливського племені Хунка Пасіву, пана сидячого бика, з нагоди вдалого полювання. Про це повідомляє прес-служба Великих Озер. А власне, бики мають вітати одне одного, бо не привітати сидячого бика пану Януковичу було б якось не камільфо, з багатьох очевидних причин. Так, шановні, чимало сусідніх сучасних новин, наче як висмикнуто з минулого, а деякі мало чим відрізняються від медійності 30-річної давнини. Але нам, щасливим мешканцям сучасної України, ще дуже поталанило у цій справі, адже існують країни, де місцеві володарі та ватажки і досі не повернулися з похорону пана Андропова. Міркуючи про це, вирішив на хвилиночку пірнути у світ радянських новин, досі актуальних для багатьох українців. Адже новини бувають нагальні, а бувають вічно нагальні. Нагальною новиною є повідомлення «Уніан». В Черкасах працівники міліції врятували 7-річного хлопчика з помешкання, в якому спалахнула пожежа. Хоч нині і мало хто повірить у таку шляхетність міліціантів, чесно кажучи, і згодом може виявитися, що мінти просто хотіли того хлопчика підсмажити та із жерти, але щось їм завадило. Вічно ж нагальною новиною є візит Костянтина Устиновича Черненка на московський металургійний завод «Серп і молот». Для багатьох це дуже свіжа новина, до речі. І для мене так точно, бо почув я про це, чесно кажучи, вперше.
споглядав за стриманим дійством візиту в радянській програмі «Врем'я» за 1984 рік через YouTube, звичайно. Дивився на цей пролетарський дискурс і розумів, за пару років весь цей радянський самосоюз не ібнеться так, що й кісток не розберуть. Але ж вони там у передачі навіть і не здогадуються про це. Костянтин Устинович Черненко та Серп і Молот. Як це зворушливо. Втім, Бітлз почав, а цей добив обох. З чого, в принципі, я дуже вельми тішуся, оскільки не витримав би такого щасливого життя. Між тим, у сусідів пан Путін пружно лютує в новинах, а пан Лукашенко влучно сіє брехню і конюшину на полях. Майже за модою 84-го року. А нас же від цього врятувала відверта любов до бардаку з великої літери. Врятував від щирої робочої вдячності за турботу про трудову людину. Лукашенко дуже вже примітивний, навіть для нашої публіки. Путін занадто холодний, як дохла риба. А в нас прижився зовсім інший тип турбохвата. З усіх боків приємний пан Янукович. Роздвоєні особистості – раз. Хитрунчик – два. Недолугий – три. Видний дядько – чотири. Пик – п'ять. Простий, як жолудь – шість. Ну і що з того – сім. Однак певні громадяни звинувачують Януковича в тоталітарному стилі правління і навіть примудряються порівнювати його із Гітлером. Звичайно ж, це не так. Віктор Федорович – звичайний квартирний тиран, котрих у нас пів країни. А в тоталітарних суспільствах, переважно погноблені тотальністю верстви населення, дуже якісно кладуть асфальт. І цим все сказано. Так, розмірковуючи про новостійні колізії, несподівано осягнув, як влаштовано, друзі, українську зовнішньополітичну агресію. Дуже просто влаштовано. Цілковитий і незламний Увей. Оцей Увей було винайдено стародавніми китайськими шизофреніками даоського віросповідання. Увей – принцип безопорності дії, де нема ані роздуму, ані розрахунку, ані бажання, а є тільки безсистемно пульсуючий мозок українця. Свого часу споглядав Увей в дії. Ми з однокурсниками вирішили пограти в футбол з дуже досвідченою інститутською командою, згуртованою і зіграною, як римська маніпула. Власне, футболом ми ніколи не цікавилися, але робити тоді було дійсно нехрен, і проти інститутських чемпіонів вийшла грядка горбатих дебілів, що не в курсі ні про командну стратегію, ні про правила гри, ні про спорт як явище взагалі. І врешті, ви знаєте, ми виграли. Там я зламав на нозі палець, видираючи м'яча у члена власної команди при спробі забити його у власні ворота. Несамовитість і непередбачуваність – ось дієве вчення древніх китайських стратегів. Цим вченням керується українське державне утворення. І хто зна, може тим і врятуються від хитрих та далекоглядних кремлівських ватажків. А може навіть і від білоруської військової експансії. Легко уявити, як після важких перемовин з Москвою про вступ до Митного Союзу українська урядова делегація приїде з пакетом ретельно підготованих до підписання документів у кремлівський палац з'їздів, і як з цієї урочистої нагоди у цар-ресторані буде накрито смачний цар-бенкет, і як через цю безглузду випадковість прямо там, на цар-бенкеті, Україна вступить тупо до Європейського Союзу. І піздец. Цілком можливо, що за лучинами наших парламентських бабуїнів ховаються старожитні китайські мудреці, а Янукович – ніякий не Янукович, а Лао Вітя. А Кучма – так той взагалі великий Будда тривожного часу. Взагалі, на вище написану маячню, гадаю, що все буде добре у нас, шановні українці. Буде нам безвізовий режим, панове, а в найбільш неочікувану мить він спіткає нас і наші знервовані родини. Але скажіть мені, що ви будете робити з тим безвізовим режимом? От ми маємо абсолютно безвізовий режим з порятунком Полтавської області. І що, ви часто там буваєте? От так. Ом. Поки все. Спасибі. Так, ну що, це було дуже люто, дуже жваво. А зараз на цю сцену я запрошую не менш, навіть не те, що лютого, дикого, абсолютно дикого, автора. Причому дикий – це не просто там якийсь поганяло, це дійсно його прізвище, таке люте казацьке. От мені цікаво, що втнули його якісь там далекі пращури. Це не просто, скажімо так, письменник, він ще й страшний науковий співробітник. От, а те, що він зараз прочитає, це дійсно цікаво. Щось прочитає. Давай.
Прошу пробачення шановної публіки, на відміну від більшості попередників, попередників, я тут жодного разу взагалі не письменник, зовсім-зовсім, просто, скажу так, просто в якийсь момент мене вхарило, що мене і моїх товаришів нема в українській літературі. Так вийшло, що в сучасній українській літературі є хто завгодно. Ну, на 90% є філологічна баришня в складних переживаннях в пошуку такого великого прутня. От. Ну, на 10% є багато різних інших типажів, але вони всі мирні. Вони всі мирні. А виявилося, що от мене, моїх друзів, з якими ми пройшли Литву, Чечню, там хтось там ще там Абхазію, Придністров'я, а нас в Україні нема. От вообще не було. В сусідній російській літературі ми дуже наявні, але ми там йдемо другим номером після знаменитих чорних колготок. От, ну, але самі розумієте, як ми виглядаємо звідти. Ну, це єдина причина, чому мені, в принципі, довелося щось писати. Тому що, вообще-то, я ж кажу, ні разу не письменник, не філолог і не все таке. Але довелося спробувати щось написати, як це виглядає. Ну, тобто, довелося просто написати, що, ну, взагалі-то ми є, ми були, і не всі українці мирні і травоїдні, а, можливо, хтось ще інколи історію робив. Ну, це ніде не видавалось, поки тільки от разок читалось, ну, фрагменти читались тут. Це присвячено всім тим моїм товаришам, хто, на відміну від мене, не повернувся з Ічкері. Блін, як звали того хлопця? Ну, отого, що загубив свою тінь. Здається, Петер Шлемель. Якщо в дитинстві читав забагато книжок, то це як наслідки менінгіту. До кінця ніколи не мінається. З підкорки вічно лізуть цитати, алюзії, всяка інша філологічна хрень. Навіть не так вже важко згадати ім'я якогось видуманого хлопця, сумної казочки, позабутого всіми француза-емігранта, якому було самотньо в Росії, от і писали всякі химерії. А до чого тут, власне, бідолаха Шлемель? У нас з ним схожа вада. Жити без тіні не те, щоб дуже важко. Ну от реально, от нафіга тінь в практичному житті. Але жити без тіні якось ніякого. Наче бракує чогось свого рідного, з чим з дитинства жив разом і раптом позбувся. А головне, у всіх поруч вона є, а ти стоїш між людей без своєї тіні. І відчуваєш себе, ну, чи голим, чи трохи виродком. У тебе така фігня зі страхом. У всіх він є. В кого більше, в кого менше, але ж завжди є. Хтось боїться всякого різного лайна, темряви, начальства, мінтів, злої дружини те, що свекрухи, грипу, бандитів, дощу, ще позна чого. Ну, з такими просто. Нижча раса, датунтерменшен, майже інший біологічний вид. Вони мусять знати своє місце і зазвичай добре його знають. Від їхнього страху неприємно пахне, і тому нахабніють вони вкрай рідко, і від них легко триматись подалі. Хтось стоїть на іншому щаблі еволюційної дробини. Боїться виключно реальних речей. Ну от на кшталт машини з п'яним водієм. І то не весь час, а лише коли така машина наближається на 120. І от тоді страх кидає свого власника ривком на бруківку, і коли машина з виском гальм зникає за поворотом, страх потроху відпускає. І звільняє місце в голові адреналіну та ендорфіном. Чувак тремтячими руками запалює сигарку, щасливо посміхаючись киває головою, і потроху відходить від страху, ну, до наступного п'яного водія. Це нормальний чувак, з таким можна мати справу. Страх у нього біологічно виправданий, напрацьований мільйонами років еволюції, корисна для власника ознака. Колись і в тебе був такий само нормальний живий страх. Він був трохи молодшим за тебе. На відміну від тіні, зі страхом все ж таки не народжується. Його треба набути. Але це доступно кожній нормальній дитині. Приблизно як набувається імунітет, поки тягнуть до рота всякі бруд на дитячому майданчику. Твій страх народився у школі. Ну, п'ятеро на одного, тому що як же ж не бити таких довбаних очкариків, вони ж лише для цього і створені, хіба ні? Був натренований гопотою, що, бля, патле отрастіл, підар чи що. Потім вишколений мусорами, за дивним збігом їх також спершу цікавили твої довгі хіповські патли. Бачили б вони тебе тепер, з майже голеним черепом та з бородою. Маншахет, блін, аж самому перед дзеркалом трохи смішно. Ще тоді ти зрозумів, що зі страхом не буває на рівних. Або ти командуєш ним, або він командує тобою. Якщо перше, маєш порадника, здатного утримати від дурниць. Якщо друге, тобі кранти. Дуже скоро тебе просто не буде. Від тебе лишиться страх, і його запах буде чути за кілометр. Колись ти читав, що в дикій природі не буває справжньої дружби. Але паразит з хазяїном бувають корисні одне одному. І тоді це називається дуже розумним словом симбіоз. Допоки паразит не розростається надмірно і не вбиває хазяїна. Пару разів це дозволив своєму страху вийти з-під контролю. Тоді, коли побачив у того урода в під'їзді заточку, замість зробити ноги, тупо заклякнув всі самі вирішальні миттєвості, поки що був шанс втекти. І тоді, коли
Тебе вперше протримали у райвідділі всю ніч, зробили ластівку та слоника, і ти під ранок з дуру підписав їм протоколи, не читаючи. Ну добре хоч, щоб в них не вистачило фантазії, що таке вже особливо виявити. Але це минулося, як минаються підліткові вугрі. Після того твій страх знав твоє місце і чесно робив свою роботу. На війні він був твоїм супутником, жив з тобою весь час, як... власне, як дій. Привіт, Петер Ушлемер. Страх зберіг тебе тоді, коли дуже хотіло закурити. І в руїнах будинку напроти було зовсім порожньо, і ти потягнувся за цигаркою. Але страх нагадав тобі, що вогник цигарки глухої ночі видно за кілометри, і ти сховав вже відкриту пачку. А потім у будинку напроти хтось інший не послухався свого страху, і ти побачив червоний вогник на другому поверсі. Далі була справа техніки. Ви зробили їх так само легко, як вони б зробили вас, аби ти закурив першим. Так що ти добряче заборгував своєму страху, навіть за одну ту тільки нескурену цигарку. А ще була стрьомна хата у безіменному гірському аулі. Ну, безіменному для тебе. Насправді усього в цьому світі є справжні імена. На цьому збудована ціла кабалістика. Але не у всіх і не завжди є час ці імена дізнаватись. От тобі тоді було не до кабали, не до місцевої топоніміки. Там так щиро кликали заночувати. Куди ж проти ночі перти в чужі незнайомі гори, а зранку розвиднеться, і хазаї самі знайдуть тобі провідника. Буде і швидше, і безпечніше. Ти йшов пішки більше доби, спершу по грязюці, а коли гори довкола стали трохи вищими, по злежному бодному снігу. Спокуса пари годин сну була навіть більше за спокусу вечері, та й провідник в цих краях був би не зайвим. Але твій страх просто в голос репетував. Чувак, тікай як стоїш, прямо зараз, щось надмірно тебе припрошується. Наче вони проти ночі у прифронтовому селі тільки мріли про незнайомого озброєного чужинця. Давай, чувак, посміхайся дебільною посмішкою, якомога більш широ відмовляйся від гостини. Вдавай, наче дуже поспішаєш до своїх. І Боже борони виказати, що ти насправді гадки не маєш, де зараз найближчий загін своїх. Що тобі їх ще шукати і шукати. Швидше дує на знайомі гори, у холод та темряви, і не забувай глядати, бо спин стрелюється. Ти послухався тоді свого страху, а не гостинного дядька, який на тебе ледь не образився, понимаєш, да? І встиг відмотати пару-трійку кілометрів у напрямку, куди Аллах виведе, коли у селі заревіли мотори і спалахнули фари. Тобі потім пояснили, що це було замирене село, і здавати таких, як ти, входило до умов замирення. І гріх на це злитись. Кожен виживає, як уміє. От гостинні дітки з цього аулу вирішили вижити в такий спосіб. І не тобі їх судити, бо насправді ж ти сам бачив, що лишилось від незамирених аулів після зачистки. Якщо повезе, ти повернешся додому, де останні півстоліття не прийнято палити села разом з мешканцями, а вони залишаться тут, лише Аллах всім суддя. Але пояснення були потім. А тоді ти стояв у темряві, дивився вниз на метушню солдатів, підсвічених фарами, слухав ляскіт траків і щиро дякував своєму страхові за цю безсонну ніч в чужих холодних горах і за кілометри між тобою та гостинним овулом. Так що твій страх зберіг тебе не одного разу, а ти його не зберіг. Він назавжди зник тієї найдовшої в твоєму житті ночі, коли ви виходили з міста. Саме так, міста з великої літери, бо так його тут називали. Просто місто. Без імені. Точніше, це і було його іменем. Все інше в цій маленькій країні на місто не тянуло. Навіть райцентр. Ну, село-село. А воно так і було місто. В ньому до війни жили по-міському, і облогу воно тримало як місто. Як місто вмирало, потроху перетворюючись на руїну. Але на шляхетну руїну міста. З елементами несподіваної готики в руїнах Хрущова. Тоді починало пригрівати. І підморожені трупаки, а їх за довгу зиму місто назбирало набагато більше, ніж в ньому лишилось живих городян. Пішли зеленкуватими плямами, не були гидотного запаху. Воду стало неможливо пити навіть кип'ячено. А пити талий сніг теж не виходило. Він, як назло, швидко зникав на сонці. На другий тиждень відлиги, другий тиждень спраги та смороду. Ви зрозуміли, що з міста треба йти. Для живих воно вже не придатне. Воно цілком належало мертвцям. Однаково. Нашим, їхнім, випадковим. Головне – не живим. Для живих лишились лише гори. Там, далеко, за містом. До війни з верхніх поверхів їх було видно на окрі, але верхніх поверхів у місті вже майже не лишилось. Отож, про гори просто знали, хоч їх не бачили. Знали, що якщо в цьому слові інколи так багато умовної відміни, до них вдасться дійти, там є шанс на якийсь час лишитись живими, навіть ще трохи попартизанити проти них. А місто нехай вони забираються разом з його мертвою водою та з його справжніми мертвими господарями. Врешті ви і так його протримали дуже довго, цілу зиму. Точніше, ви протрималися разом з ним, бо до цієї клятої відлиги місто чесно вам помагало. І вмирало разом з вами, осідаючи нижче землі після кожного бомбардування. Так що гріх на це місто скаржитися. Але все одно пора з ним попрощатися. Або ж приєднуватись до його нових, неживих городян. Нарешті прийшла ніч, якої ледь ви дочекались. Темна ніч без місяця та навіть майже без зірок. Ніч, коли снайперам просто нічого ловити. Коли темні тіні у брудному камуфляжі помітні хіба на відстані руки. Ця ніч була шансом, і ви попрощалися з містом. Різними мовами написали на розбитих стінах обіцянку колись повернутися і вийшли в порожні поля. По коліна у весняні промерзлі грязюці і пішли у темряву, щоб на світанку побачити на обрії гори. Вийшли з міста у порожні, холодні, мінні поля. Спершу йшли як належиться, один за одним, шеренгою, ступаючи слід в слід, на такій відстані, щоб зараз накривався на міні лише хтось один. І коли перший такий один розбудив свою міну від сну, ви всі на мід заклякли і декілька довгих секунд не могли ступити на наступний крок. Мовчки слухали тишу, що запала після вибуху.
а потім почулися відбіжні стоги. От тоді стало по-справжньому страшно. Ти розумом і раніше знав, що протипіхотна міна не завжди вбиває одразу. Частіше вона просто забирає ногу або обидві. І лишає все інше стогнати. Стогнати отак, як оцей невезучий хлопчина. Все це знав і раніше, але зараз відчував лише одне. Наступним невезучим хлопцем будеш ти. Це може статись просто зараз, як тільки ти ступиш наступний крок. Або ще через крок. Або через два кроки. І так на кожному кроці, доки не скінчиться це кляте голе поле. А де воно кінчиться, в темряві не видно. Ти стояв і не міг ступити наступного кроку. Лише слухав, як той попереду стогнав та схлипував. І щось пробував говорити. Мабуть, добре, що ти не встиг вивчити місцеву мову, бо ще й розуміти його схлипування, це було б занадто. От тоді ти точно зірвався і просто побіг з криком по цьому клятому полю, аби лише не чути того бідаку. Потім хтось сказав йому щось. Сказав сумно, але твердо і навіть заспокійливо. І пролунала коротка черга. Стогін обірвався. Ви всі одночасно видихнули і знову пішли вперед. І вже знали, що треба робити, коли наступному не потуланиться. Ніхто нічого не сказав голос. Все і так було зрозуміло. Ви могли пройти через це поле, лише знаючи, що ніхто не залишиться тут лежати і стогнати. Що той, хто йде наступним, і кому поки що потуланило трохи більше, знайде в собі сили підійти та зробити невдасі останній подарунок. Мабуть, найдорожчий подарунок, на який одна людина може сподіватися більше. Вийшли, йшли мовчки, мов втомлені роботи, механічно переступаючи ногами, і більше не зупинялись, коли вдвічним полем знову та знову розносилась коротка та невблаганно послідовна музична вправа для якогось химерного оркестрика. Вибух, зойк, стогін, постріл, тиша. Вибух, зойк, стогін, постріл, тиша. І ще раз, і ще. Вийшли, а поле не закінчилось. Вас меншало, і відстані між вами більшало. Це було чути. Між вибухом та пострілом проходило все більше секунд. Секунд, виповнених болючим стоганом того, кому цього разу не повезло. І кроками того, кому випало опинитись найближче до невдахи та зробити свою страшну добру справу. Якусь мить ти зрозумів, що паузи стали довшими, ніж ти здатний витримати. Що твій страх вже сильніший за тебе. Що ти йдеш далі лише тому, що набрав темп. І якщо хоч на мить спинишся, тобі кінець. Ти не зможеш ступити наступний крок. Або навпаки, побіжиш навмання. І одне і друге означає вірну смерть. І поруч не буде нікого. Ти лишишся на цьому полі стогнати та кричати в порожнє небо, на якому нема навіть місяця. Ти не знаєш, хто першим спробував закричати. Я Аллах, я Лала. Цьому крику не було нічого від молитви Аллаху. Був лише страх, нелюдський страх. І відчайдушна надія викричити цей страх із себе, поки він ще не підім'яв під себе і не змусив зупинитись або навпаки покрити стрим голову. Крик підхопили, він звучав все гучніше і все протяжніше. Нарешті неможливо стало розрізнити слова. І раптом хтось перший припинив робити вигляд, що це кричать люди. І просто завив. Завив по вовчому, у повний голос, гарчанням та переливами. Ось ви всі виєте божевільними вовкулаками, і ти виєш разом з усіма. І твій страх відступає, а замість нього приходить весела злість, вовча злість і дика тваринна радість. Ви перестаєте ступати вслід, розгортаєтесь у лаву і широким кроком майже бігом долаєте це поле. Довбане, нескінченно довге поле. Виття стає все більш гучним та протяжним. Ти вже не знаєш, чи ви насправді люди, чи просто загнані звірі, які йдуть на свій останній кидок на зустріч мисливцям. Втім, все-таки люди, бо за вами ззади не чути жодного стогону. Бо навіть зараз ви не забуваєте про свій страшний обов'язок, що ти для кого ця весняна ніч остання. Ви, не змовляючись, йдете майже в ногу, крок стає все ширше. Музична вправа повторюється частіше, але також все швидше і швидше. Раз – вибух, два – стогін, три – постріл. Раз, два, три, і далі, і знову те саме. І все швидше, швидше, майже весело. Ніякого страху, ніякого жалю, вовче виття, злість і байдужість. Бо насправді ви всі вже померли, а мерцям страшно не буває. Зате мерці бувають поякими страшними. Страх полишає вас разом із вовчим виттям і поселяється в них. В тих, що чекав вас на висотках за містом, хто вважав, що ви у оточенні і збирався на світанку пополювати. Ваш страх зливається з їхніми нічними страхами і підкорює їх так, як якусь мить майже підкорив вас. Вони навіть не пробують перетяти вам шлях, коли на світанку ви таки виходите краю поля. Ви бачите необрії гори і вже знаєте, що до вечора будете там. А це шанс пережити та літо, пережити весну та літо. Бо в горах влітку розцвітає зеленка, а в зеленку хрін вони сунуться, їм там нема чого ловити з їхніми зграбними танками. В горах є шанс протриматись аж до останніх осінніх холодів. А це ж позна як довго для людей, які тільки не пережили настільки довгу ніч. Ти падаєш на схилі найближчої совки, жадібно ковтаєш повітря. Хтось гучно сьорбає воду з пляшки, хтось закурює цигарку. Ви живі. Все ще або знову, це як рахувати. Але дивна річ, ви майже не дивитесь одне одному в обличчя. Навіть якось ніякого відводите очі, щоб не зустрітися з поглядом. Ніхто з вас ніколи не скаже голос про ту ніч. Про той передсвітанковий вовкулачий марш, коли ви самі не знали, ким були. Ви ж тепер знову у світі людей. Тут не виють вовками, не викрикують свій страх у божевільному реченні. Ви нехвапно підводитесь з промерзлої землі, поправляєте амуніцію, шикуєтесь в подобу маршової колони, вдвічі коротшої, ніж вчора ввечері на виході з міста, і похідним кроком вирушаєте в рятівні зелені гори.
дві сотні Петри Шлемелів, які цієї ночі загубили свою ціль. Ще чи? Давай ще. Добий. Та ладно. Здається, хазяйка не рада гостеві. Настільки не рада, що навіть не дає собі праці вичавити посмішку. Похмурий погляд з-під лоба, втомлений жест рукою, мовляв, ну, вже заходь, якщо принесли. Що ж, принаймні не настільки не рада, щоб відмовитись взяти конверт. Бере гордо, навіть із невагою. Це ж не милостиня, навіть не дружна допомога. Та й вона тобі хто завгодно, але ж не друг. Це чесно заслужена компенсація. Ви ж її винні на все життя вперед. Бо ви повернулись, а він ні. Бо це не ваші жінки лишили співрічної малої на руках, коли цього придурка, так, придурка, і ви всі так само не сповна розуму. Але ви живі придурки, а той чорти б його брали, ні. Ну от чому саме її придурку з усіх придурків найменше поталанило? Понесла замість нормального життя кудись на Кавказ. Це ж не до ваших жінок, після року невідомості, року співчутливих поглядів сусідів, похитування головою, пересудів за спиною, приперли додому якісь похмурі типи і довго м'ялись, не могли почати розмову, аж поки вона сама все не зрозуміла і схопила ближчого за грудки, і штурхала його з усією ненавистю, що накопичила за рік сломленого вдівства, і кричала все, що думає про них, про їхню війну, про цього кретина, за якого з дуру вискочила. Так що тепер давайте, приносьте свої конверти, поки малеча не виросте і в люди не вийде. Скільки її вже? 6. Крізь зуби немов плювок. Протата питає. Довгий погляд у відповідь. Що, досі тато на заробітках? У запитанні несподівано багато злості. І погляд хазяйки нарешті міняється. Крім тому, бо дуже так в невагу проступає хоч трохи подолу. А що я їй маю казати? Втім, що ти знаєш про дитячі питання? Ну що ж, нехай буде тато на заробітках. Як у людей. Зрештою, кому ж не знати, що брехати дитині, як не її матері. Так поки зручніше для всіх. Тим більше, що квартальні конверти з грішми від тата непогано підкріплюють брехню. Але колись їй буде не 6, а трохи більше. 10? Чи може 12? Цікаво, коли діти перестають вірити материнській брехні? Вона почне задавати питання, аж допоки і зрештою не скажуть правду. Точніше, правди, бо вони будуть різними, навіть душні. Мабуть, першою вона почує мамину правду. Про тата, вічного невдаху та контуженого придурка, який після Афгану не міг ніде нормально влаштуватися. Пив як свиня, вилітав з усіх робіт. Забрехатив дурне молоде дівча, а потім не знайшов нічого кращого, як дременути від проблем, да і від тебе, донечку, ти ще в колисці лежала. На нікому не потрібно чужу війну, і десь там наклав свою дурну голову. І це все буде правдою. Але навряд чи їй вистачить такої правди. І якось вона зачекається чергового конверта і спитає про тата одного з тих похмурих мужиків, які щокварталу приносили гроші від тата на заробітка. А ще іграшки до неї, яких мама чомусь ніколи не те, що не запрошувала до столу, але жодного разу не пустила далі порогу. Навіть іграшки вони їй рідко віддавали в руку, лише через маму, бо мама чомусь дуже не любила, коли вони пробували до неї заговорити, і одразу відсилали її до кімнати. Але цього разу замість кімнати вона вийде до порогу і гляне на маму якось так, що навіть спробу відіслати до кімнати вже не буде. Мама дивиться з сумом та втомою. В мами завжди такий погляд, скільки вона себе пам'ятає, але сьогодні це якось особливо помітно. Мовчки махне рукою і відступить з дороги. Тоді вона запитає і дізнається про тата іншу правду. Ця правда давно вже чекає на нашу зустріч. Давно. Їй було півтора, і ви тоді тільки повідомили її маму, що вона тепер не солом'яна, а цілком справжня вдовиця. Ти ретельно продумав цю правду. Правду, з якою їй стане трохи легше жити. Батьком треба пишатись, особливо, якщо він не з тобою. Ти розкажеш їй, що то була справедлива війна. Війна маленького шляхетного народу з великою прогнилою імперією. Ти розкажеш, що її тато був чудовим бійцем. Що ви всі поруч з ним були сапляками, странні студенти, які начитались про повстанців та від великого розуму драминули на чужу війну. І без його афганського досвіду загін би не обійшовся. Розкажеш, як тато вчив тебе, грибаного ідеаліста Батана, стрілити з шайтан труби протитанкового гранатомета. Розкажеш, як ви разом з татом останніми йшли з Чорноріччя. Після всіх, навіть після Басаєвського загону. Бо мости можна підривати лише тоді, коли по них пройшли всі свої і перед самим підходом чужих. А у місцевих забобони. За Кораном бачите зруйнувати моста – смертний гріх. Гірше лише криницю отруїти. І ніхто не хоче таке брати на душу. А залишити мости – це прийти на смерть всіх, хто не встигне дійти до гір. Всіх, кого танки здожунуть у чистому відкритому полі. А по мостах то танки пройдуть швидше. Отже, попри Коран, мости треба підірвати. І кому ж це робити, як не невірним, яким до дупи Коран? Для них це не гріх, а просто буденна робота. Лише не треба нормально заряд розрахувати. І от ви з її татом глухої ночі копросаєтесь по груди в крижаній воді, примотуєте ящики з пластитом до опори моста і кинете совєтських інженерів вкупі з німецькими військовополоненими, які в далекому 47-му збудували ці мости на прощу надійно. Тепер замахаєшся їх мінувати, треба не по одному ящику на кожну опору. Мля. А вода ж реально крижана, 1 градус. І часу дуже мало, бо мосаївські хлопці відходять з позиції, що одне стемніє, і ворожа розвідка може приперти ще до світанку.
Ти розкажеш їй, що тато на ці мости нагородили місцевим орденом щодернецькою назву, яку наше горло не здатне навіть вимовити, в нас тільки приголосних підряд просто не ліпляться. Розкажеш, як під Шатоєм, коли вас оточили і сім реально вже була повна дупа, її тато з кулеметом прикривав відступ за гори і дав вам достатньо часу, щоб відірватися. І лише тому ти зараз живий і говориш з нею. Все це буде чистою правдою. Вона повірить тобі. І тому, що їй дуже хочеться пишатись татом, і тому, що правда завжди звучить переконливо, а ще тому, що ти вмієш розповідати дітям казки, дарма, що своїх немає. І тоді ти збрешеш її. Розкажеш, що там, під Шатоєм, коли тато прикрив всіх вас, сам він не встигав вийти з кільця. Що він відстрілювався, допоки скінчились набої, і щоб не дати живим, підірвався на гранаті. Колись ти вже розповідав це її мамі, але тій було байдуже. Вона навіть не хотіла знати, як саме накрився її придурок. Вона знала одне: він полишив її заради дурної забаганки і тепер вже покинув назавжди. А їй тепер з цим жити і в своїй заледве 20 підніматися мій дитина. А от Марії буде не все одно. Тепер вона знатиме, що вона не як всі. Що у всіх є татусі, вічно п'яні, буденні. А в неї нема, але не тому, що їй не повезло, а тому, що вона тонкий герой. Справжнього героя, як у кіно. Коли вона достатньо підросте, щоб лазити по сайтах, вона почне читати все підряд, по ту прозабуту вже війну, слухатиме дивну чужинську музику, викладатиме у своєму ЖЖ сканованні чорно-білі фото, де на фоні засніжених гір кілька чоловіків стоять, спираючись на згорілого танка, і дивляться об'єктив поверх перекинутих через лікоть стволів. Вона заслужила таку правду і такого татка. І заради неї ти брехатимеш майстер, так як ти не брехав навіть слідчим. Останній бій її татка набуватиме нових подробиць, і ти майже сам повіриш в те, що він не встиг тоді вийти в його останню гранату. Блін. Ти б дорого дав за те, щоб він дійсно тоді не встиг вийти слідом за вами. Тоді правда була б такою, у яку вірять діти, якою насправді вона мала б бути. А головне, тоді б не було того вогкого весняного ранку, коли ви підійшли до нього з трьох сторін, і командир наказав здати зброю. Він, її татко, твій вчитель по курсу танкополювання, той, що прикрив вас під Шатоєм, це то правда, одразу все зрозумів і навіть не спробував прощатися. В погляді його були лише втома та байдужість, наче він давно вже на це чекав. Тихо сказав: руки не в'яжіть. Ви мовчки розступились, пропускаючи його поперед себе одразу за командиром. Загін вишукувався, всі в одну лаву, лише його поставили перед усіма, обличчям до вас. Командир кивнув, і ти висипав на землю те, що знайшов його на прічному. Пакет трави, фляжку Сема. Для тебе досі загадка, де він у шаріатській країні знайшов бабку самогонщицю, але ж знайшов безпомилково. За 20 золотих годинників. Останнім гидливо витягнув мішечок, з якого на землю сипануло кілька обручок та півсотні золотих зубних коронок. Ти то давно зрозумів, що він тут помилково. Він просто випадково обрав не ту сторону. Сподівався добре заробити у грошовитих нафтових чурок. Мріяв привезти золото та брюльки для своєї маленької, чи для її мами, або ж відкрити якусь свою справу, яку потім би все одно пропив. Ти зрозумів це ще коли після розвідки боєм повернувся по документи до двох офіцерських трупаків у придорожній канаві і побачив, як він вправно орудує стоматологічними кліщами. Тобі стало огидно, ти ледь не стрелів на тепер серце. Він тоді лише стиснув плечима і зневажливо відбрив сопляка студента, який так лихом і здохне, якщо не навчиться жити для себе. А потім перевів все на жарт. Ти тоді промовчав. Врешті, якби не він, тебе вже давно б не було. Ти б лишився ще там, у Чорноріччі. Тільки більше ти ніколи не ходив у рейди з ним у парі. Заробити в нафтових чурок не склалось. Ви відходилися далі в гори, війна ставала все безнадійнішою, вас лишалося все менше, і навіть у таких ідейних, як ти, вже не лишалось майже нічого, крім втоми та впертості. А він тож ніколи і не був ідейним. Він просто любив та вмів воювати, і не вмів в житті нічого більше. Він єдиний з загону, весь час прихитрявся порушувати шаріатський сухий закон, і вам доводилось ховати його від місцевих, аби не гамбив загін. Командир кричав на нього і давав позачергові наряди, але він знову бухав при першій нагоді. А коли він був тверезим, він весь час мовчав, задумливо дивився кудись поверх ваших голів, і коли ти випадково ловив його погляд, ставало якось моторошно, і потаки хотілося, щоб він краще знову набрався. І тоді вам трапився цей довбаний танковий майор. Він встиг вискочити з горілого танку і навіть встиг вчасно підняти руку. Полонений майор – це не сопляк, строковик, нікому не потрібне гарматне м'ясо, списане командуванням щодо відправки на двійню. Майор – це невеликий, але все ж таки капітал. На нього можна виміняти чоловік 5 місцевих з фільтраційного табору. Полонений вів себе тихо, був достатньо заляканим і не створював проблем. Лише потім, коли в його офіцерській книжці ти прочитав «Обмежений контингент РА у ДРА 1985-87», це стало зрозуміло. Ну от яка, в теорії, ймовірність українському бойовику на Кавказі через стільки років зустріти свого колишнього афганського родного? Нульова. Точніше, майже нульова. І от все бісово майже помістився довбаний майор. Блін, краще б її татко тоді пішов разом з ним. Якого біса він сам залишився, коли вночі випускав свого майора? Тримав вас всіх за дурнів? Неможливо. Швидше розумів, що на тій стороні йому все одно раді не будуть. І зустрінуть не як свого, а як вашого. І от тоді йому стало остаточно поздно. Але краще б він все-таки пішов разом з майором. Тоді була б вічна тривога, і довелося б терміново міняти дислокацію. І, можливо, навіть здати це село, і, можливо, навіть була б спроба наздогнати втікачів. Була б страшна ганьба перед місцевим. Але не було б того ранку. Не було б довгої мовчанки, поки він курив свою цигарку.
Більше нічого не просив і не сказав. Та ви й не питали, все було зрозуміло. Командир дотримав формальностей. Трохи запинаючись, зачитав щось коротке, з кіношними фразами, за законами військового часу, зрада у бойовій обстановці. Все ж таки, він прикрив вас всіх тоді під шатою і заслуговував померти як свій, а не як спіймані вами мародери. Стосана потилився на коліна, бля, пострить в череп і ногою трупака до канала, хай кому треба той канал очковати. Він то був свій. Він цей час дивився у землю, лише трохи стиснув плечима. Потім витягнули сирники. Короткі витягли командир, ти та ще двоє. І ви намагались не дивитись одне на одного, поки дуже повільно піднімали автомати. Але ця правда помре разом з тобою. Для всіх, хто там не був, він загине під шатою, прикриваючи з кулемета ваш місто. Колись ним пишатиметься його дитина. Але поки вона замила, щоб задавати питання. Так що, хазяйка, тримай конверта і зачиняй швидше двері. Можеш навіть грибнути. Потрохи переходить в стихійний формат. Так, да, друзі, бачу, що залишилося тільки 300 цих спартанців. Безпаспартанців. Да. Тому, значить, спробуємо офіційну частину завершити невеличкими кількома мікрооповіданнями з циклу українофобічних, значить, і інших таких навіть клятою собачою московською мовою буддійських наставлень із мого особистого життя. Значить, почну я з оповідання, котре називається «Гітлер і смерть». Ось, друзі, існує дуже цікавий жанр в околонауково-популярному відеовиробництві говна. Передачі з циклу «В наше время духовно-нравственного упадка ми всі живемо дуже неправильно». Особливо славиться такими передачами телеканал СТБ, як кажуть. Бо то бачив колись в інтернеті передачу з такого циклу під назвою «От вас ісходить якась негативна енергія, вам піздец». Так там казали про те, що страшно і невиправно впливають на негативні думки і кепський настрій на життя, і що це просто жах, і що замість слова «хуй» і «нахуй» треба думати слово «бог» і «любов». Якщо замість кухар готує, якщо кухар готує, наприклад, сосиски в поганому гуморі, то якщо ви їх з'їсте, настане страшний рак тулуба. А причим тут же, ще в їдальні. І ще показували, як вода люто реагує на хороші, світлі слова, типу «мама», «любов», дружба, які красиві сніжинки получаються з такої водички, просто прелість. І показували зворотній ефект, промовляючи над водою слово «Гітлер», «зло», «хуй» і таке інше. А потім показали під мікроскопом, на яке гівно стали схожі ті прокляті сніжинки. Деякі навіть трохи нагадували мармизу розлюченого диявола, а деякі ледь не виростали у форму перевернутого розп'яття. То висновок зробили в передачі такий, що коли ти готуєш собі щось пожерти, на воді, звичайно, бо все складається ж в цілому світі з води, то треба думати щось хороше і позитивне, а погане не думати, бо помреш нагло і болюче. Ну, як висновок, показали попа, котрий налякав, натякав на користь молитви перед обідом. То ми вчора наварили макаронів після передачі, понакладали в тарілки, а я кілька раз нашаманів на ті макарони слова «Гітлер і смерть». «Гітлер, смерть, Гітлер, смерть, Гітлер, смерть». Коротше, пацани, реально було так смачно і корисно, як ніколи. Ось така історія. Значить, маленьке зауваження під назвою «Державний куб». Оце подумав, а дійсно. А на кой чорт взагалі Україні потрібна столиця? Тільки паскудять міста своїми державотворчими міазмами. Пропоную таку форму правління, безстоличну. В Кіровоградському лісостепу, подалі від селищ, будується циклопічний бетонний куб з кімнатами, без вікон. Туди проводяться всі комунікації, ну всякі там дроти, шланги, пневмопошта, труба з рідкими харчами і труба на говно. Заганяється туди вся парламентсько-міністерська піздота і хай роблять. Раз на тиждень – уборка, раз на рік – зарплатня. Одяг видавати, ну так, безкоштовно. Пиво тільки по святах, рогань. Хай сидять і рішають наші з вами діла, скільки можна. Отака історія. Так, законопроект. Так. І, значить, козацька щирість та компот. Маю дві думки. Одну з котрих прямо тут і озвучу. На поталу і цькування. Є така рідина, смачна і корисна, яка має назву компот. Якщо хочете узвар. Так ось, мав з того компоту значну тактичну користь, шановні. Бо оцей самий компот може дуже багато що розповісти вам про людину, з якою ви маєте справу. Свого часу я товаришував з певним чолов'ягою, цікавою, завзятою людиною. Все було дуже хорошо, щиро, навіть, може, і занадто щиро, делікатно, безхмарно. І ось,
процесі нечастого, але приємного спілкування помітив одну цікаву річ. Це чолов'яга після смачного обіду систематично полоскав рота компотом. Наче це і не напій, а технічна рідина. Бульковий ковтав, пополощий, ковть, наче так і треба, типа так і камільфо. Але ж я, друзі, з дитинства знаю, що полоскати рот компотом – це ніфіга, ні камільфо. Так роблять зазвичай сільські папуаси без виховання та освіти. Найлютіші жлоби, що я їх зустрічав в своєму житті, серед родичів, до речі, також, чомусь постійно полощуть рот узварчиком. Поїло, налило собі запити, сьорбнуло, ковтнуло, не ковтає. Починає ганяти компот між зубами. Туди-сюди, гучно. І з задоволенням ковтає. Іще раз. Смачного, шановні. Так і вийшло. Я цей момент одразу зауважив і напружився. Ганяє пан компотом, компот між зубами. Значить, стережися. Неприродня козацька щирість. Пильнуй. Врешті, попереджений узваром, я не вельми здивувався, коли той пан розлютувався та попер свого колгоспного плуга на мої україножерські малюночки. Як із ворожої схованки зріло визрівало, а потім хуяк, а чи не жить ти часом, Семисюк? Ні, кажу, не жить, а він мені жит. Мораль з того така. Панове євреї та особи чаклунського походження, уникайте людей, котрі полоскають ротові порожнини компотами і гайдамацькими узварами. І не обманюйтеся їхньою козацькою щирістю. Більшість з них не є духовно зрілими істотами та можуть раптом, неочікувано, несподівано очевидити такого бабського гвалту та надідіотського маразму, що ви просто прозрієте за одну наносекунду. Українців, до речі, це теж стосується, бо і серед чаклунів я зустрічив таких самих полоскателів душ. А що цікаво, часто густо такі компотники є носіями релігійних та традиціоналістичних переконань. Пильнуйте, а я поки що кирну в реальність. Данкен за послухи. Ось, і ще я хотів, друзі, прочитати одне оповідання з циклу «Кіндзадзен», присвячене, значить, буддійським практикам різноманітним, фактично з мого життєвого досвіду. Написано проклятою московською говіркою. Ось. А можна запитання? Так. Скажіть, як ви до термінології зони відноситеся? Мені здається, що ні. Ви зоною йдете на зону, а в тому немає резону. Так. Я думаю, що ви все правильно. Донбас, вітаю вас. Дякую. Значить, дивіться. Значить, Афанасіч ілі слово о смерті. В глибокій древності, коли піднебесно на Дніпрянщині правил імператор Кучма, в одному віддаленому студенческому монастирі как-то произошла назидательна історія, в которой був замешан і я, скромний монах Семесюк. Великий учитель древності Афанасіч, который в сыром подвале монастыря преподавал ученикам искусство обработки камня взглядом, однажды по зрелому размышлению решил наконец-то умереть. Как и многие мастера дзен, Афанасич обладал даром предвидения, был большим духовицем и даже умел подкуривать сигареты от дождя. За неделю до своей кончины он через старшего монаха передал своим ученикам последнее наставление в виде бутылки вонючего орехового самогона с надписью «Коньяк». Ученики очень удивились такой щедрости учителя и, руководствуясь фундаментальным дзенским принципом «встретил водку, выпей водку», в этот же вечер подняли страшное алкогольное восстание в одной из монашеских келий. Взяли вторую, третью, выпили за упокой, в общем-то, вполне еще живого Афанасича, а через неделю мастер навсегда провалился в нирвану. Так Афанасич наделил своих учеников прозорливостью и даром предвидения неприятностей. В темных подвалах монастыря был объявлен 30-секундный траур, и монашеская община начала готовиться к похоронам, хотя, конечно, похороны – это всегда экспромт, это же известно. Старший монах отобрал лучших учеников, все сели в монастырскую виману российской сборки и отправились в скит, где жил мастер Афанасич, чтобы оказать покойному последнюю услугу – вкусно пожрать на поминках, пожрашей нема вообще нихуя, а если хочется, хули тут такого, и вынести гроб с телом покойного учителя с 8-го этажа во двор. Надо сказать, что скит Афанасича находился то ли на Куреневке, то ли на Виноградаре, и дорогою монахи изрядно поднажрались, и ведь на дворе стояли морозы, и было очень холодно. Прибыв на место, ученики не без удовольствия отметили, что мастер действительно лежит в гробу. Вот. А на ритуальном столе стоят миски с вкусными паровыми котлетами и аппетитным салатом.
Позже один из младших монахов по имени, неважно какому, даже признался, что при виде этой светоносной картины он обрел временное понимание сути вещей. В общем, монахи вкусно и оживленно поели, а в келье стало уже несколько душновато. Это подсказало ученикам, что пришло время выносить гроб с телом учителя и посыпать маршрут следования цветочками. Конечно, монахи очень любили своего учителя, и в коридоре уже намечалась легкая драка за место под солнцем. Никто не хотел нести крышку гроба, а все хотели нести непременно гроб с телом мастера. Младший монах по этому поводу даже заметил: гроб нести куда как прикольней, чем эту несчастную крышку. Крышки от гробов носят только неудачники. Позже это мудрое высказывание попало во все сборники дзенских наставлений и нерешаемых куанов. А в те далекие времена, когда младшие ученики были наделены мудростью, не то что сейчас, одни дебилы кругом. Так вот, гроб с телом учителя мог поместиться в лифт только в вертикальном положении. И было принято решение выносить все это дело по неудобной лестнице через 8 пролетов. Покойный Афанасьич действительно был великим наставником, поскольку продолжал учить своих монахов даже после смерти. 2 или 3 раза учитель норовил выпасть из гроба, тем самым как бы смеясь над смертью и ее навязчивым пафосом. Что и говорить, ученики многое постигли и многому научились в эти прекрасные минуты. Например, не ржать, когда неврастеничные сайгаки, даже когда очень хочется и совершенно нету сил себя сдерживать. Однако последнее наставление мастер все же припрятал на потом. Развязка наступила уже в ритуальном зале Киевского крематория, который славится своей совершенно недвусмысленной адской архитектоникой на всю Поднебесную. Старшие и младшие монахи, стоя отдельными группами, подальше от крепостных родственников мастера, весьма скорбели лицами, что уже само по себе было весьма поучительно. На мрачном возвышении стоял гроб с телом истинного учителя Дхармы Афанасьича, и стоя над ним толкал прекрасную и очень лживую речь похоронный тамада с плебейскими усами. В какой-то момент тамада произнес фразу: «И усе ж Панасович був такою, не балуйся, хорошою людиною, що всі його так люто поважали, що піздец». Це було настільки кислим враньем, що один із младших монахів не видержав і заржав. Ехо рознесло ржання монаха під сводами мрачного храма смерті і нарушило всю сакраментальність моментів, в які так стремились недалекі близькі і далекі родственники учителя. Старші монахи заулибались, поскольку их уже начало развозить в тепле. И тут тамада говорит последнее слово и нажимает на тайную кнопку, подавая тем самым сигнал работникам адских подвалов, что пришло время опускать тело покойника вниз. Но кнопка нихуя не робе, бо поломалася. И тогда принимается роковое решение. В надежде подать сигнал вниз, тамада громко пукает ртом в микрофон так, как это делает жопа в пустом и холодном склепе с могучим эхом. Именно так, как именно жопа, и не иначе. Это было невероятно смешно, но монахи все еще душили в себе вой восторга. К счастью, сообразительные орки из адских подземелья Киевского крематория поняли смысл громкого пердежа, доносящегося из верхнего чистилища, и начали спускать гроб с покойником в свои мордорские лаборатории. Но орки отличаются совершенно сатанинским чувством юмора. Думаю, именно из-за этих соображений они не смазали колесики опускающегося механизма. В гробовой тишине крематория послышался громкий индустриальный скрип и скрежет опускаемой платформы с гробом. Младший монах по имени, неважно какому, не выдержал и произнес: «Оце ж дивіться, Афанасьича чорти понесли!» Монахи заржали на весь храм смерти, окончательно бесповоротно превратив серьезные похороны в полный балаган. Смеялись долго, смачно, потому что более смешного и в то же время лживого зрелища, чем похороны великого учителя древности и мастера дзена Афанасьича, в этой кальпе еще не случалось. В тот благословенный вечер многие монахи обрели долгожданное просветление. Некоторые на время, некоторые окончательно и бесповоротно. Я, например, так и остался на всю жизнь дураком после этого праздника Дхармы. Говорят, что сам Будда Амитабха, услышав об этом, покинул на время свою чистую землю, чтобы посмеяться над ржакой вместе с людьми и крематорскими орками. Вот такой был великий мастер дзен Афанасьич. Истинный учитель дает учение не только после смерти, но даже еще и до рождения. Точка. Я хотел, пока на волне по дзенской теме. Это невероятное спасение. Выпустите все с матюгами. Абсолютно реальная история, которая произошла... Доброго дня. От ми трохи не витримали, вже замерзли, бо дуже довго тут стоїмо з камерою. Тому, якщо ви бажаєте послухати, можете приходити, тут вони постійно якісь вечори проводять.
Не забувайте перевіряти канал спільно.тв на сайті, дивіться наші, де йде трансляція, приєднуйтесь. Ви з вами Ліда та Мітьок. Так, Ліда прощається з вами до нас.